Фелісіте встала і, повернувшись спиною до море, сказала дочці: «Я все ж розраховую на тебе, серденько. Можна сподіватись?» «А вже ж», – відповіла Марта, бажаючи пом'якшити брутальну відмову чоловіка. Стара пані вже збиралася йти, але передумала. Вона захотіла поцілувати Дезіре, яку помітила в садку. Вона навіть не дозволила, щоб дівчинку покликали, а сама зійшла на терасу, ще мокру, від вранішнього дощу. Там вона ніжно приголубила внучку, яка навіть трохи розгубилася від цього. Потім, ніби ненароком, підвівши голову і побачивши завіски на вікнах третього поверху, вигукнула: «Ах, ви здали в найми третій поверх?» «А правда, пригадую, священникові здається. Я чула про це. Що ж це за людина, цей священник?» Море пильно глянув на неї. Враз у нього прокинулась підозра. Він подумав, що вона й прийшла тільки заради абата Фожа. «Далебі», – сказав він, не спускаючи з очей, – «я нічого не можу вам сказати. Може, ви розкажете мені щось про нього?» «Я?» – вигукнула вона дуже здивована. «Я ніколи його не бачила. Стривайте. Я знаю, що він вікарій у церкві святого Сатюрнена. Про це мені сказав абат Борет. І знаєте, це наводить мене на думку, що мені слід запросити його на мої четверги. У мене бувають ректор семінарії, секретар єпіскопа». Потім, звертаючись до Марти, додала: «Знаєш, коли ти побачиш свого пожильця, вивідай обережно, чи буде моє запрошення приємне для нього». «Ми його майже не бачимо», – поспішив відповісти Море. «Хіба тільки коли він виходить з дому чи повертається, до того ж він ніколи не заходить в розмови. Та це й не моя справа». Він і далі недовірливо стежив за нею. Безперечно, вона знала далеко більше про абата Фожа, ніж хотіла розповісти, проте пильний погляд зятя ні трохи не збентежив її. «Це мені байдуже. Кінець кінцем», – сказала вона невимушено, – «якщо він приємна людина, я завжди знайду нагоду запросити його до себе. До побачення, діти мої!» Вона піднімалась на ганок, коли на порозі з'явився високий старий чоловік. На ньому були чистенькі штани, пальто синього сукна і хутряний кашкет, насунутий на очі. В руці він тримав батіг. «А, дядько Маккар!» – закричав Море, кинувши цікавий погляд на тещу. Фелісіте роздратовано махнула рукою. Маккар був позашлюбним братом Ругона. З допомогою брата він і повернувся до Франції після того, як був скомпрометований участю в селянському повстанні 1851 року. Повернувшися з П'ємонта, він жив як заможний буржуа-рантьє. Придбав собі, не знати на які гроші, маленький будинок у селі Тюлет за 3 милі від Пласана. Потроху він приодягся і навіть купив собі двоколку і коня. Тепер його частенько можна було зустріти на шляхах з люлькою в роті. Він втішався свіжим повітрям, вищиряючи зуби, як приручений вовк. Вороги Ругонів казали, що брати зробили разом щось дуже погане, і тепер Антуан Маккар живе на утриманні П'єра Ругона. «Добрий день, дядечку», – з притиском промовив Море. «Оце й ви завітали до нас у гості». «А як же», – простодушно відповів Маккар, – «як і кожного разу, коли буваю в Пласані. А, Фелісіте, от кого не сподівався здибати тут. Я приїхав побачитися з Ругоном. Треба було йому дещо сказати». «І він був вдома? Правда?» – стурбовано перепитала вона. «Добре, добре, Макаре». «Так, він був удома», – спокійно відповів Маккар. «Я бачив його, і ми поговорили. Ругон – то добра душа». Він посміхнувся. Фелісіте потупцювала на місці, дуже стривожена. А він почав знову таким надтріснутим голосом, що завжди здавалося, ніби він з усіх глузує. «Море, мій хлопче, я тобі привіз 2 кролів. Вони там у кошику. Я віддав їх Розі. І Ругонові теж привіз 2. Ви знайде їх у себе, Фелісіте. І скажете мені потім, як вони вам сподобались. А, шельми, які ж вони жирні! Я їх відгодував спеціально для вас. Що вдієш, діти мої, я люблю робити подарунки». Фелісіте пополотніла і міцно стулила губи, а Море не зводив з неї очей, посміхаючись у душі. Їй дуже хотілося піти, але вона боялася, що Маккар почне тут щось розповідати про неї, якщо вона піде раніше за нього. «Та сибі, дядечку», – сказав Море, – «минулого разу ваші сливи були просто чудові. Може, вип'єте чарочку?» «Від цього не відмовлюсь». Коли Роза принесла йому склянку вина, він сів на поруччя тераси і почав пити його, повільно присмокуючи язиком і розглядаючи вино проти світла. «Це вино Сент
етропських країв», – сказав він. «Кого-кого, а мене не обдуриш, я добре знаю весь наш край». Він хитав головою, сміючись. Раптом Мурес питав його з особливою інтонацією в голосі. «А як тамся мають у тюлеті?» Маккар підвів очі, оглянув усіх, присмокнув останнім язиком, поставив склянку поруч себе на кам'яне поруччя і недбало відповів. «Непогано, позавчора я мав відомості, вона почуває себе так само, як і завжди». Фелісіте відвернулася. Запала мовчанка. Море торкнувся найболючішої сімейної рани, нагадавши про божевільну матір Ругона і Макара, вже кілька років замкнену в будинку для душевнохворих у тюлеті. Маленька садиба Макара лежала поруч і здавалося, що Ругон оселив там старого дивака навмисне для догляду за хворою матір'ю. «Вже пізно», – закінчив нарешті Макар, підводячись, – «а мені треба повернутися додому завидно». «Ну, Муре, хлопче мій, я чекаю на тебе найближчими днями. Ти ж обіцяв мені, що приїдеш». «Я приїду, дядечку, приїду». «Та я хочу, щоб усі приїхали, чуєш, усі. Мені там нудно самому. Я вас добре почастую». І, звертаючись до Фелісіте, він додав: «Перекажіть Ругонові, що я розраховую також і на нього, і на вас. Те, що стара мати там під боком, не повинно стати на заваді». «Що ж, ніколи розважитися не можна. Я вам кажу, що вона почуває себе добре, і там доглядають, можете мені повірити. Я почастую вас таким венцем. Я роздобув його на сейських горбах. Від нього, від цього венця, враз п'янієш, от побачите». Говорячи це, він прямував до дверей. Фелісітея ішла так близько від нього, що, здавалось, вона виштовхувала його. Всі провели його на вулицю. Він одв'язував коня, віжками прив'язаного до віконниці, коли абат Фожа, який повертався додому, пройшов, злегка вклонившись, повз них. «Наче чорна тінь», – промайнула нечутно. Фелісіте хутко обернулась, провела Фожа очима до сходів, не встигши зазирнути йому в обличчя. Маккар, наче до місця прикипів від подиву, похитав головою, пробурмотів: «Як, мій хлопче, ти взяв до себе пожильцем попа?» «У нього якийсь чудний погляд у цього чоловіка. Бережись, сутани приносять нещастя». Він сів у свою двоколку, посвистуючи потихеньку, і підтюпцем поїхав вулицею Баланд. Його зігнута спина і хутряний кашкет зникли за рогом вулиці Таравель. Коли Муре обернувся, він почув, що те ще говорила Марті. «Мені здається, краще буде, якщо ти сама з ним поговориш, щоб моє запрошення було не таким офіційним. Ти мені зробиш приємність, якщо тобі вдасться з ним поговорити». Вона замовкла, почуваючи, що виказала себе. Нарешті, міцно поцілувавши Дезіре, вона пішла, кинувши ще раз погляд на вулицю, щоб пересвідчитися, що Маккар не повернеться базікати про неї, коли вона піде. «Ти знаєш, що я забороняю тобі встрявати в справи твоєї матері», – сказав Муре своїй дружині, коли вони входили в дім. «Завжди вона затіває якісь історії, що в них ніхто не розбереться. Ну, на якого дідька потрібен їй цей абат? Коли б у неї не було прихованого інтересу до нього, вона б не запрошувала Фожа. Недаремно цей піп приїхав сюди з Безансона. Тут щось криється». Марта знову взялася за вічне своє лагодження білизни, яке забирало в неї цілі дні. Він ще трохи покрутився коло неї, примовляючи: «Вони мене просто смішать, старий Макар і твоя мати. Ну, вже й ненавидять вони одне одного. Ти бачила, як її дратувало, що він завітав до нас? Вона завжди боїться, що він почне розповідати про неї такі речі, про які не треба знати стороннім. А він би міг розказати чимало цікавого. Але мене до нього і каличем не принадиш. Я поклявся не встрявати в цей бруд. Бачиш, мій батько мав рацію, коли говорив, що рідня моєї матері, всі оці Ругони і Макари, не варті шворки, на які їх слід було б повісити. У мене та сама кров, що і в тебе, отже тобі нема чого ображатися, коли я кажу це. А кажу я тому, що це правда. Вони розбагатіли тепер, але бруду з них це не змило, а навіть навпаки». Нарешті він пішов пройтися по бульвару Совер, де, звичайно, зустрічався з приятелями. Балакав з ними про погоду, про врожай, про недавні події. На другий день він узяв на себе велику поставку мигдалю, і більш як тиждень йому довелося бігати в цій справі, отож він майже забув про абата Фожа. А втім, абат уже починав йому набридати.
Надто вже він був потайний. Двічі Муре навіть ухилявся від розмови з ним, зрозумівши, що той шукав його тільки, щоб дослухати історію про зграю супрефектури і Растуаля. А коли Роза розповіла йому, що пані Фожа знову намагалася викликати її на розмову, він дав собі слово більш не розкривати рота. Тепер, дивлячись на щільно зсунені завіски верхнього поверху, він бурмотів: «Ховайся, ховайся, мій любий, я добре знаю, що ти мене підстерігаєш за твоїми завісками, та це не допоможе тобі, якщо ти тільки у мене збираєшся випитати щось про своїх сусідів». Думка, що абат стежить за ним, дуже тішила його. Він напружував усі сили, щоб не потрапити в пастку. Але одного вечора, повертаючись додому, він помітив кроків за 50 поперед себе абатів Бурета і Хожа, що спинились коло дверей пана Растуаля. Він сховався за рогом будинку. Священники тримали його там добру чверть години. Вони жваво про щось розмовляли, розходились і сходилися знову. Муре зрозумів, що абат Бурет умовляв абата Фожа зайти з ним до голови суду. Той просив вибачити йому і кінець кінцем рішуче відмовився. Це було у вівторок, в день званих обідів. Нарешті Бурет увійшов у будинок пана Растуаля, а Фожа поплентався додому смиренною ходою. Муре замислився. Справді, чому Фожа не пішов до пана Растуаля? Весь причет церкви святого Сатюрнена там обідав. Абат Феніль, абат Сюрен та інші. В Пласані не було жодного чорнориця, який не втішався прохолодою в садку коло фонтана. Ця відмова нового вікарія була справді дуже дивна. Коли Муре повернувся додому, він швиденько пішов у садок, щоб глянути, тоді він повернувся назад і почав нишпорити в їдальні. Коли Марта спитала, чого він шукає, він роздратовано сказав про якийсь папірець, без якого не може вийти з дому. Пішов на другий поверх глянути, чи не лишив його там. Довго чекав він за дверима, аж поки не почув, як на третьому поверсі пересувають стільці. Тоді він поволі зійшов униз і затримався в передпокої, щоб абат Бурет мав час наздогнати його. «А, ви тут, пане абат, яка щаслива зустріч! Ви йдете до церкви святого Сатюрнена? Який чудесний збіг! Я теж йду в той бік. Я охоче проведу вас, якщо ви не маєте нічого проти». Абат Бурет відповів, що він дуже задоволений з цього. Обидва повільно пішли вулицею Баланд у напрямі площі супрефектури. Абат був огрядний чоловік з добрим наївним обличчям і великими блакитними, як у дитини, очима. Його широкий шовковий пояс, того затягнутий, окреслював м'який круглий живіт. Руки в нього були надто короткі, хода важка, він ішов трохи, відкинувши голову назад. «Ну, – сказав Море, зразу переходячи до того, що цікавило його, – оце ви відвідали нашого наймилішого пана Фожа. Я мушу подякувати вам, ви знайшли мені пожильця, яких мало». «Так-так, – пробурмотів священик, – це достойна людина». «Ой, зовсім спокійна, ми не помічаємо навіть, що у нас є стороння людина. І він дуже вічливий, дуже добре вихований до того ж. Ви знаєте, мене запевняли, що це високого розуму людина, що нашій єпархії дуже пощастило». Нараз Море спинився посеред площі супрефектури і пильно глянув на абата Бурета. «Он як?» – здивовано промовив той. «Так, мені говорили, наш єпіскоп нібито має його на увазі в майбутньому, а тим часом новий вікарій залишається в тіні, щоб не викликати заздрощів». Абат Бурет пішов далі, завертаючи за ріг вулиці Бан, і спокійно сказав: «Ви мене дуже дивуєте, Фожа – людина проста, навіть занадто скромна. Наприклад, у церкві він бере на себе такі дрібні доручення, які ми, звичайно, даємо простим священникам. Це свята людина, але до життя він не пристосований. Я майже не зустрічаю його у єпіскопа. З
першого ж дня він вороже поставився до абата Феніля. Але я йому пояснив, що для того, щоб бути добре прийнятим у єпіскопа, треба заручитись прихильністю старшого вікарія. Він не зрозумів, я би боюсь, що він трохи обмежений. Візьміть, наприклад, його часті відвідини абата Компана, нашого бідного кюре, який зліг 2 тижні тому і, мабуть, незабаром піде від нас. Так от, вони зовсім недоречні і завдадуть йому величезної шкоди. Компан ніколи не міг ужитися з Фенілем. Справді, треба прибути з Безансона, щоб не знати речей, відомих усій єпархії. Бурет розпалився, тепер уже він спинився на розі вулиці Канкуен і став перед Муре. Ні, любий мій пане, вам сказали неправду. Фожа невинний, як новонароджена дитина. У мене нема чистолюбства, правда? Один господь знає, як я люблю Компана. Це золоте серце. І все-таки я відвідую його тільки потай. Він сам мені сказав: «Бурете, мені вже недовго лишилося жити, мій старий друже. Якщо ти хочеш стати на парафію після мене, старайся, щоб тебе не часто бачили коло моїх дверей. Приходь пізно ввечері і стукни тричі. Сестра тобі відчинить. Тепер я завжди чекаю ночі, ви розумієте? Не варто псувати собі життя, і без того так багато прикростей». Він говорив розчуленим голосом, схрестивши руки на животі. Він пішов далі, схвильований наївним своїм егоїзмом, від якого плакав над самим собою і шепотів: «Бідний Компан! Бідний Компан!» Муре був спантеличений. Тепер він зовсім не розумів абата Фожа. «Однак мені передавали такі точні відомості», – спробував він сказати ще раз. «Ішлося про те, щоб призначити його на дуже високу посаду». «Та ні, кажу вам, що ні», – вигукнув священик. «У Фожа нема перспектив. Ось іще один факт. Ви знаєте, що я обідаю щовівторка у пана голови суду. На тім тижні він дуже просив привести до нього Фожа. Він хотів познайомитися з ним, щоб мати певну свою думку про нього. І що ж, ви ніколи не вгадаєте, що зробив Фожа? Він відмовився прийняти це запрошення, мій любий пане. Відмовився рішуче. Скільки я йому наговорив, що він отруїть собі перебування в Пласані, що він остаточно посвариться з Фенілем, завдавши такої образи панові Растуалю. Він уперся, не хотів нічого слухати. Мені здається, хай мені Бог простить, розсердившись, він навіть сказав, що не хоче бути йому зобов'язаним, приймаючи запрошення на цей обід. Абат Бурет засміявся. Вони дійшли до церкви святого Сатюрнена. Абат затримав Море перед маленькими дверима церкви. «Це дитя, велике дитя», – сказав він далі. «Ви тільки подумайте, обід у пана Растуаля може його скомпрометувати. Отже, коли ваша теща, ласкава пані Ругон, доручила мені вчора запросити до неї Фожа, я не приховав від неї, що дуже побоююсь відмови». Муре насторожився. «А моя теща доручила вам запросити його?» «Так, вона приходила вчора до церкви, я хотів зробити їй приємність». І погодився піти сьогодні до цього дивака, я був певен, що він відмовиться. І він відмовився? Ні, я дуже здивувався, але він прийняв запрошення. Муре відкрив рота і знову закрив його. Священик задоволено кліпав очима. Треба признатися, я поводився хитро. Більш як годину я пояснював Фожа становище вашої тещі. Він хитав головою, вагався, говорив про свою любов до самотності. Коли я вже дійшов до краю, я раптом згадав про одну пораду цієї шановної дами. Вона просила мене особливо підкреслити те, що її салон, як це всі у місті знають, нейтральна територія. От після цього він наче зробив над собою зусилля і погодився. Він обіцяв, що неодмінно прийде завтра. Я зараз напишу кілька рядків ласкавій пані Ругон, щоб повідомити її про нашу перемогу. Він постояв ще хвилину, говорячи ніби сам з собою і поводячи своїми великими блакитними очима. Пан Растуаль, певно, образиться, але це не моя вина. До побачення, любий пане Муре. До побачення. Моє привітання всім вашим. І він увійшов до церкви. Подвійні двері тихонько зачинилися за ним. Море глянув на ці двері і знизав плечима. «Ще один балакун!» – буркнув він. «Ще один з тих, що не дають вам і слова сказати, а самі говорять і говорять, але так, що нічого й не скажуть. Ха! Фожа йде завтра до нашої чорнюхи. Яка шкода, що я посварився з тим дурним Ругоном!»
Весь час по обіді Море бігав у своїх справах. Ввечері, лягаючи спати, він, ніби між іншим, спитав дружину: «Ти підеш завтра ввечері до твоєї матері?» «Ні», – відповіла Марта, – «у мене багато роботи. Певно, я піду в той четвер». Він не наполягав, але перед тим, як загасити свічку, почав знову: «Ти даремно так рідко виходиш з дому. Піди все-таки завтра ввечері до матері. Трохи розважишся. Я сам догляну дітей». Марта здивовано подивилася на нього. Звичайно, він тримав її вдома. Вона раз у раз була йому потрібна для тисячі дрібних послуг і буркотів завжди, коли вона якусь годину була відсутня. «Я піду, якщо ти цього хочеш», – сказала вона. Він загасив свічку, поклав голову на подушку і пробурмотів: «От і добре, ти нам розкажеш про вечір. Це розважить дітей». Другого вечора, близько 9-ї години, абат Бурет зайшов за абатом Фожа. Він обіцяв йому, що введе його в салон ругонів і познайомить з ними. Фожа вже готовий стояв посеред величезної порожньої кімнати, натягуючи чорні рукавички, побілілі на кінчиках пальців. Глянувши на нього, абат Бурет зробив легку гримасу. «Хіба у вас немає іншої сутани?» – спитав він. «Ні», – спокійно відповів абат Фожа. «Я вважаю, що і ця ще зовсім непогана». «А вже ж, а вже ж», – забелькотів старий священник. «Дуже холодно сьогодні. Ви нічого не накинете на плечі?» «Що ж, ходімо». Були перші заморозки. Абат Бурет у шовковій тілогрійці задихався, поспішаючи за абатом Фожа, у якого на плечах не було нічого, крім його благенької сутани. Вони спинились на розі площі супрефектури і вулиці Бан, перед білим кам'яним будинком, однією з найкращих споруд нового міста, з ліпними розетками на кожному поверсі. У передпокої їх зустрів лакей у синій лівреї. Він усміхнувся абатові Бурету, знімаючи з нього тілогрійку, і, здавалось, був дуже здивований виглядом другого абата, високого, наче вирубаного сокирою молодця, який вийшов без теплого одягу в такий холод. Вітальня була на другому поверсі. Абат Фожа поважно і спокійно війшов у вітальню, високо піднявши голову, але абат Бурет, хоч він і не пропускав жодного вечора у ругонів, як завжди дуже хвилювався, входячи до вітальні, і тепер, щоб заспокоїтись, швиденько прослизнув у другу кімнату. Фожа повільно пройшов через усю вітальню, щоб привітатися з господинею, яку він вгадав серед 5-6 інших дам. Йому довелося самому відрекомендуватись їй, і він зробив це в кількох словах. Фелісіте хутко підвелась і швидким поглядом окинула його з голови до ніг, а потім, втупивши в його обличчя свої гострі очі, усміхнулась і промовила: «Я дуже рада, пане абат, дуже-дуже рада». Поява священика у вітальні здивувала всіх присутніх. Одна молода пані, яка раптом підвела голову, навіть здригнулася від страху, побачивши перед собою цю чорну постать. Враження було не на користь йому. Він був надто високий, надто плечистий, з надто грубим обличчям, надто великими руками. Під яскравим світлом люстри його сутана здавалася такою жалюгідною, що деяким дамам соромно стало дивитись на так погано вдягненого священника. Вони позатулялись віялами і, повернувшись до нього спиною, почали шептатися між собою. Чоловіки обмінялися багатозначними поглядами. Фелісіте відчула неприязнь, з якою зустріли абата. Здавалося, це прикро вразило її. Вона стояла посеред вітальні і навмисне підвищувала голос, щоб усі гості чули ті милі речі, які вона говорила абатові Фожа. «Наш любий Бурет, – сказала вона солодким голосом, – розповів мені, скільки він доклав зусиль, щоб умовити вас прийти. Я сержу за це на вас, пане. Ви не маєте права ховатися так. Абат Фожа пильно подивився на неї, наче в тому, як вона обмахувалася віялом, вгадав якийсь знайомий йому масонський знак і відповів приглушеним голосом: –
пані, я весь до ваших послуг. Так думаю і я, ще голосніше засміялася вона. Ви побачите, що ми тут хочемо добра для всіх, але ходімо, я відрекомендую вас панові Ругону. Вона прийшла через усю вітальню, потурбувавши декого з гостей проханням дати дорогу абатові Фожа, і так підкреслювала свою повагу до нього, що остаточно настроїла всіх присутніх проти нього. В сусідній кімнаті були розставлені картярські столи для віста. Вона попрямувала до свого чоловіка, який грав з поважним виглядом дипломата. Він з досадою поморщився, коли вона нахилилась до його вуха, але тільки-но вона шепнула йому кілька слів, швидко підвівся з стільця. Дуже добре», – пробурмотів він. Попросивши пробачення у своїх партнерів, він підійшов потиснути руку абатові Фожа. Ругон на той час дуже огрядний, блідий, 70-річний чоловік засвоїв собі манери мільйонера. Пласані говорили, що своєю гарною сивою головою і мовчазністю він скидається на політичного діяча. Перемовившись за батом кількома вічливими словами, він знову зайняв своє місце за картярським столом. Фелісіте, все ще усміхаючись, повернулася до вітальні. Залишившись нарешті сам, абат Фожа не виявив ніякого збентеження. Він постояв трохи коло картярів, наче для того, щоб подивитися на їхню гру. Насправді ж, він оглядав шпалери, килими, меблі. Це була невелика кімната, обшита дубовими панелями. Три її простінки займали великі книжкові шафи з грушевого дерева, оздоблені міддю. Кімната скидалася на кабінет високої урядової особи. Священник, напевне, вирішив уважно все оглянути і знову пройшов через усю вітальню. Витримана в зелених тонах, теж дуже строга, тільки більше оздоблена позолотою, вона поєднувала в собі поважність апартаментів міністерського діяча з крикливою розкішшю великого ресторану. З вітальні двері вели в будуар, де Фелісіте приймала своїх гостей вранці. Цей будуар із паливими шпалерами та оздобленими фіолетовою вишивкою меблями був так щільно заставлений кріслами, пуфами, канапками, що там ніде було повернутись. Абат Фожа сів біля каміна, ніби для того, щоб погріти ноги. Звідси, через широко розчинені двері, він міг бачити добру половину зеленої вітальні. Його непокоїло, що пані Ругон так надто вже приязно зустріла його, і він, напівзаплющивши очі, замислився над цією проблемою, якої не міг розв'язати. За кілька хвилин він почув за собою голоси. Його крісло з високою спинкою зовсім закривало його. Він ще міцніше приплющив очі і слухав, наче задрімавши від сильного жару каміна. «Я був у них в домі в ті часи тільки один раз», – продовжував хтось низьким голосом розмову. «Вони жили навпроти, на другому боці вулиці Бан. Мабуть, ви були тоді в Парижі, бо весь Пласан знав жовту вітальню Ругонів, цю жалюгідну вітальню, обклеєну шпалерами лимонного кольору по 15 су за сувій, з меблями, оббитими утрехтським оксамитом, з клишоногими кріслами. А подивіться тепер на цю чорнюху в коричневому атласі, що красується там на пуфі. Гляньте, як вона подає руку отому куцому Делангарові. Слово честі, вона простягає йому її для поцілунку». Інший молодий голос засміявся і сказав потихеньку: «Здорово довелося їм, мабуть, красти, щоб завести таку розкішну вітальню. Ви ж знаєте, що це найкраща вітальня в цілому місті». «Ця пані, – знову почав перший, – завжди мала велику пристрасть до прийомів. Коли в неї не було ані шеляга, вона пила саму воду, щоб подати ввечері лимонад своїм гостям. О, я знаю цих Ругонів, як своїх 5 пальців, я стежив за ними. Це дуже вольові люди. Апетити у них такі, що вони були б ладні пустити в хід ножі. Державний переворот допоміг їм здійснити мрію про розкішне життя, яка мучила їх 40 років. Отже, вам зрозуміла ця пожадливість до всіх ласощів, аж до розладу травлення. Цей будинок, в якому вони тепер живуть, належав збирачеві податків, панові П'єроту, вбитому під час повстання 51-го року під Сен-Руром. Їм справді таки пощастило. Сліпа куля звільнила їх від людини, яка їм заважала, і спадкоємцями якої вони стали. І безперечно, якби треба було вибирати між будинком і посадою збирача податків,
Фелісіте вибрала будинок. Вона цілих 10 років очей не зводила з нього. З нестримною жагою вагітної жінки робилась хвора, дивлячись на розкішні завіси. На цих дзеркальних вікнах. Це було її власне тюрері, як говорила в Пласані після перевороту 2 грудня. Але де вони взяли гроші, щоб купити будинок? О, це мій любий повито темрявою невідомості. Їхній син Ежен, той, що зробив у Парижі таку блискучу політичну кар'єру, депутат, міністр, довірений радник у Тюйлері, легко здобув і посаду, і орден для батька, який тут утнув якусь хитру штуку. Щодо будинку, то вони купили його з допомогою якоїсь угоди. Мабуть, позичили у когось банкірів. У всякому разі, тепер вони багаті. Шахраюють, надолуджують прогаяний час. Я думаю, що їхній син не припинив з ними листування, бо досі вони не зробили ще жодної дурниці. Голос замовк, але зараз же почав знову з приглушеним сміхом. Ні, я мимоволі сміюся, коли бачу, як ця проклята дзига Фелісіте корчить із себе герцогиню. Я завжди згадую її жовту вітальню з потертим килимом, брудними консолями і засидженими мухами-серпанком на маленькій люстрі. Ось вона вітається з панночками Растуаль. Ач, як вона грає шлейфом своєї сукні. Ця стара, мій друже, колись лусне від гонору посеред своєї зеленої вітальні. Абат Фожа повернув трохи голову, щоб бачити, що діється у великій вітальні. Пані Ругон у всій своїй величі сиділа серед гостей. Здавалось, вона виросла на своїх коротеньких ніжках, і під її поглядом королеви-переможниці схилялися всі спини навколо неї. Час від часу її повіки здригалися, вона ніби зомлівала серед темних шпалер під золотими відблисками плафона. «А ось і ваш батько», – сказав Бас. «Ось входить ваш любий лікар. Дивно, що він нічого не розповів вам. Він знає про всі ці речі краще за мене». «Мій батько боїться, щоб я його не скомпрометував», – весело сказав другий голос. «Знаєте, він зрікся мене, запевняючи, що через мене він втратить своїх пацієнтів. Даруйте мені, я бачу там синів Мафра, піду потисну їм руки». Почувся гуркіт стільців, і абат Фожа побачив високого юнака з уже змарнілим обличчям, який прийшов через будуар. Його співрозмовник, який з такою злістю шпетив ругонів, теж підвівся. Він сказав кілька компліментів дамі, що проходила біля нього. Вона сміялась і називала його «любий пан де Кондамен». Тут абат впізнав у ньому того вродливого 60-річного чоловіка, якого Муре показав йому в саду супрефектури. Пан де Кондамен підійшов до каміна, сів з другого боку і дуже здивувався, побачивши абата Фожа, якого закривала висока спинка крісла. Але він нітрохи не збентежився і за пломбом світської людини звернувся до абата. «Пане абат, мені здається, що ми оце сповідалися перед вами, не бажаючи того. Це великий гріх лихословити про своїх ближніх, правда? На щастя, ви були тут і можете дати нам розгрішення». Хоч як володів абат своїм обличчям, він все-таки ледь почервонів. Фожа чудово зрозумів натяк пана де Кондамена, що він притаївся тут, щоб підслухати їхню розмову. Але той був не з тих, які сердяться на цікавих. Навпаки, він був дуже задоволений, що священник став його співучасником. Тепер він міг розмовляти вільно і згаяти вечір, розповідаючи скандальні історії про всіх присутніх. Це була одна з найулюбленіших його розваг. Цей недавно прибулий до Пласана абат здавався йому чудовим слухачем, тим паче, що у нього було обличчя людини, готової слухати найгідкіші плітки. Та й сутана на ньому була занадто жалюгідна, щоб одвертість з ним могла мати неприємні наслідки. За якихось чверть години пан де Кондамен цілком опанував себе. Він описував абатові Фожа Пласан з люб'язністю світської людини. «Ви чужинець серед нас, пане абат», – говорив він, – «і я був би щасливий стати вам у пригоді. Пласан – маленьке місто, до якого кінець кінцем можна якось пристосуватися. Я сам родом з околиць Діжона. Коли мене призначили сюди інспектором лісного відомства, я зненавидів цей край. Я нудився тут смертельно. Це було напередодні імперії. Після 51-го року, особливо в провінції, було дуже невесело. В цьому департаменті всі жителі тремтіли від страху. Побачивши жандарма,
кожен ладан був крізь землю провалитися. Потроху все заспокоїлось, усі повернулися до свого звичайного життя. Мусив примиритись і я. Я не сижу на місці, роблю верхи довгі прогулянки, завів кілька приємних знайомств. Він притишив голос і повів далі конфіденціальним тоном. Повірте мені, пане абат, вам треба бути обережним. Ви уявити собі не можете, в яке осине кубло я мало не потрапив. Пласан поділяється на три зовсім різних квартали. Старий квартал, в якому вам доведеться тільки подавати милостиню і нести своє благословення. В кварталі Святого Марка живе тутешня аристократія. Це гніздо нудоти і злоби, якого вам треба стерегтися. І нове місто. Квартал, який зараз будується навколо супрефектури. Єдиний прийнятний, єдиний пристойний. Я зробив дурницю, що оселився у кварталі Святого Марка, гадаючи, ніби цього вимагають мої зв'язки і моє становище. Я знайшов там старих удів, висохлих, як тичини, і маркізів, з яких сиплеться порохня. Всі вони оплакують давним-давно минулі часи. Ніколи ніяких зібрань, ніяких вечірок. Глуха змова проти щасливого спокою, в якому ми живемо. Я мало не скомпрометував себе, слово честі. Пекер сміявся з мене. Пан Пекер де Соле – наш супрефект, ви знаєте його? Тоді я перебрався ближче до бульвару Совер і найняв там помешкання на площі. Знаєте, в Пласані народу нема, аристократія зовсім зашкарубла, терпіти можна лише... Той відчув, що ввічливість зобов'язує його сказати щось у відповідь. «У цьому домі, здається, дуже приємно бувати», – промовив він, обертаючись у бік зеленої вітальні, в якій розмова ставала дедалі жвавішою. «А тож-а-тож», – відповів декондамент, спиняючись час від часу, щоб ковтнути трохи пуншу. «У Ругонів забуваєш про Париж. Просто не віриться, що ти в Пласані. Це єдиний салон, в якому справді можна розважитися, бо це єдиний салон, в якому стикаються люди найрізноманітніших думок. У Пекера також бувають дуже приємні зібрання. Це, певно, дуже дорого коштує Ругонам, адже вони не одержують коштів від уряду, як Пекер. Щоправда, вони мають більше, бо до їхніх послуг кишені тих, хто платить податки». Страшенно задоволений своїм жартом, він поставив на камін порожню склянку, яку тримав у руці, і, присунувши ближче до абата, нахилився до нього. «Найсмішніше – це комедії, які раз у раз тут розігруються, якби ви тільки знали дійових осіб. Бачите, отам пані Растуаль між її двома доньками. Цю даму років 45 з головою, як у вівці, коли вона мекає. Так от, ви помітили, як у неї затремтіли повіки, коли навпроти неї сів Делангр, отой пан ліворуч, що скидається на паяца? Вони в інтимному зв'язку вже багато років. Кажуть навіть, що одна з панночок від нього, тільки не знають котра. Найцікавіше, що у Делангра саме в той час були неприємності з дружиною. Подейкують, що справжній батько його дочки відомий всім у Пласані художник. Вирішивши, що йому не годиться вислухувати такі інтимні речі, абат Фоже набрав суворого вигляду і зовсім заплющив очі. Здавалося, він уже не слухав. Пан декондамен почав знову, наче хотів виправдатись. «Якщо я дозволяю собі так говорити про Делангра, то це тому, що я його дуже добре знаю. Він збіса спритний, здається, він син муляра. Років 15 тому він міг вести тільки дрібні процеси, яких не хотіли брати інші адвокати. Пані Растуаль буквально витягла його із злиднів. Вона посилала йому все, навіть дрова, щоб він не мерз узимку. Тільки завдяки їй він виграв свої перші процеси. І зауважте, що Делангр зумів не виявити своїх політичних поглядів. Отже, коли в 52-му році почали шукати мера, одразу згадали про нього. Він єдиний міг зайняти цю посаду, не викликаючи побоювань трьох кварталів міста. Відтоді йому щастить у всьому.
У нього блискуче майбутнє. Лихо тільки в тому, що він не дуже ладнає з Пекером. Вони завжди сперечаються через усякі дрібниці. Він спинився, побачивши, що той високий юнак, з яким він перед тим розмовляв, повертається назад. «Пан Гільйом Порк'є», – відрекомендував він його абатові, – «син лікаря Порк'є». Потім, коли Гільйом сів, спитав його, сміючись, «Ну, що гарненького бачили ви там, на тім боці?» «Нічого особливого», – весело відповів Гільйом. «Я бачив подружжя Палок. Пані Рогон завжди садовить їх десь за портьєрами, щоб запобігти нещасному випадкові. Кажуть, що коли одного разу якась вагітна жінка побачила їх, то мало не скинула. Палок пожирає очима Растуаля, мабуть, сподівається вбити його своїм поглядом. Ви знаєте, ця потвора Палок гадає, що він помре головою суду». Обидва зареготали. Бридкість подружжя Палок завжди була предметом вічних глузувань у тісному колі урядовців. Син Порк'є вів далі, стиснувши голос. «Я також бачив пана Бурде. Чи не здається вам, що він ще більше схуд після обрання маркіза для Гріфуля? Бурде ніколи не примириться з тим, що він уже не префект. Він віддав своє орлеанське незадоволення до послуг легітимістів, сподіваючись, що це приведе його прямісінько в палату депутатів, де він спіймає префектуру, за якою так побивається. Він страшенно ображений, що перевагу віддали дурневі маркізові, цьому ослові, який у політиці нічого не тямить, тоді як він, Бурде, розуміється на ній, то дуже добре. Він нестерпно нудний, отой Бурде в своєму застебнутому на всі гудзики сюртуці і старосвітським плоским капелюхом на голові», – сказав пан де Кондамен, знизавши плечима. «Якби цим людям дати волю, вони зробили б з Франції школу адвокатів і дипломатів, в якій, запевняю вас, можна було б умерти з нудьги. А, до речі, Гільйоме, я хотів вам сказати, мені про вас говорили, ніби ви страшенний Гульвіса». «Я?» – вигукнув, сміючись, Гільйом. «Ви, мій любий, і зауважте, що це я почув від вашого батька. Він у розпачі каже, що ви граєте в карти, проводите цілі ночі в клубі та в інших місцях. Це правда, що ви знайшли десь за тюрмою якусь підозрілу кав'ярню? І з цілою ватагою таких самих гульвіз справляєте там дикі оргії? Мені навіть розповідали...» Побачивши, що в будуар увійшли дві дами, пан де Кондамен почав шепотіти на вухо Гільйомові, який ствердно кивав головою, пирскаючи від сміху. А той, очевидно, щоб додати якісь подробиці, нахилився й собі. І обоє, все наближаючись один до одного, з блискучими очима, довго ще втішалися цією історією, яку не можна було розповісти в присутності дам. Абат Фожа залишався на своєму місці. Він уже не слухав, а стежив за паном Делангром, який метушився у великій вітальні, розсипаючи компліменти. Це видовище так захопило його, що він не помітив абата Бурета, який манив його до себе рукою. Абат мусив торкнути його за плече, прохаючи йти за ним, і повів його до кімнати, де грали в карти, з виглядом людини, що має сказати щось дуже делікатне. «Мій друже», – промовив він, коли вони опинилися самі в кутку кімнати. «Вам можна пробачити, бо ви прийшли сюди вперше, але я повинен вас застерегти, що ви себе дуже скомпрометували, розмовляючи так довго з особами, яких ви щойно залишили». Абат Фожа дуже здивовано поглядав на нього. «До цих осіб ставляться неприхильно. Певна річ, я не берусь їх судити і не маю наміру лихословити. З моєї приязні до вас я вас застерігаю». Він хотів відійти, але Фожа затримав його і швидко сказав: «Ви просто налякали мене, любий пане Бурет. Прошу вас пояснити мені. Я думаю, що без усякого лихослів'я ви можете дати мені пояснення». «Ну, добре», – трохи повагавшись, почав старий священник. «Молодий хлопець, син лікаря Порк'є. Це велике горе його шановного батька. Він подає найгірший приклад учнівській молоді Пласана. Він наробив у Парижі безліч боргів, а тепер все в нашому місті пішло шкереберть. Що ж до пана де Кондамена?» Він знову спинився, немов би соромлячись тих жахливих речей, які мав розповісти, і, опустивши очі, повів далі. «Пан де Кондамен дуже легковажний у своїх розмовах, і я боюсь, що в нього немає сталих моральних принципів.
Він не милує нікого і викликає обурення всіх поважних людей. Нарешті, я вже не знаю, як вам це й сказати. Ідуть чутки, що шлюб його не можна вважати достойним. Бачите, он ту молоду жінку, що не має ще й 30 років, коло якої всі так упадають. Так от, одного чудового дня він привіз її до нас у Пласан не знати звідки. Першого ж дня вона стала тут самогутньою. Це вона здобула ордени своєму чоловікові і лікареві Порк'є. Вона має в Парижі друзів. Я прошу вас, не кажіть цього нікому. Пані де Кондемент дуже люб'язна дама. Щедро подає милостиню бідним. Я часом заходжу до неї, мені було б дуже прикро, якби вона подумала, що я її ворог. Коли у неї є гріхи, то наш обов'язок допомогти їй вернутися на шлях доброчесності. Правда ж? Що ж до її чоловіка, то він погана людина. Тримайтеся якомога далі від нього. Абат Фожа подивився просто в вічі достойному буратові. Він тільки-но помітив, що пані Ругон здалеку стурбовано стежить за їхньою розмовою. «Чи це не пані Ругон попросила вас дати мені цю добру пораду?» – раптом спитав він старого священника. «Дивіться, як ви знаєте про це?» – вигукнув той, страшенно здивований. «Вона просила мене не говорити про неї, але коли вже ви здогадались...» «Це добра жінка, і їй буде дуже прикро, коли священник у її салоні справить погане враження. Вона змушена приймати у себе різних людей». Абат Фожа подякував, обіцяючи бути обережнішим. Картярі коло них не підвели навіть голови. Він увійшов у велику вітальню і знову відчув себе у ворожому оточенні, навіть помітив тепер ще більше холодності і німої зневаги. Спідниці підбирались, коли він проходив біля них, наче він їх міг забруднити. Чорні фраки з єхидними посмішками відвертались від нього, а він зберігав незворушний спокій. Почувши, що в кутку кімнати, де царювала пані де Кондамен, хтось з притиском вимовив слово «Безансон», він попрямував до групи, що утворилася навколо неї. Але коли він підійшов ближче, розмова враз увірвалась, і всі очі, в яких світилася неприязна цікавість, глянули на нього. Безперечно, мова йшла про нього, розповідали якусь гидку історію. Навіть потім, стоячи за спинами панночок Растуаль, які його не помітили, він почув, як молодша спитала у сестри, що він таке зробив у Безансоні, цей абат, про якого всі говорять. «Не знаю, напевне», – відповіла старша. «Здається, він у сварці мало не задушив парафіального священника. Тато розповідав також, що він встряв у якусь велику промислову аферу, яка провалилась. Але ж це ж він був отам, у будуарі. Тільки що хтось бачив, як він сміявся з паном де Кондаменом. Ну, якщо він сміється з паном де Кондаменом, то є всі підстави остерігатись його». Від цього базікання двох панночок піт виступив на скронях у абата Фожа. Але він і оком не моргнув. Тільки губи стулилися міцніше, і щоки набрали землистого відтінку. Тепер він почував, що вся вітальня говорить про священника, якого він задушив, і про брудні афери, в які він вплутався. Перед ним стояли пан де Лангр і лікар Порк'є з суворим виглядом. Пан Бурде, що розмовляв тихенько з дамою, зробив зневажливу гримасу. Пан Мафр, мировий суддя, дивився на нього з-під лоба, наче принюхуючись здалека, перш ніж наважитись вкусити. А в другому кінці вітальні подружжя Палок витягало свої жовті обличчя, на яких проступала лиха радість, коли поруч пошепки переказували яку-небудь гидку плітку. Абат Фожа відступив кілька кроків, побачивши пані Растуаль, яка вернулася, щоб сісти між своїми двома доньками, наче хотіла взяти їх під своє крило і захистити від контакту з ним. Він сперся на фортепіано, що було ззаду, і стояв, піднявши голову суворим і німим обличчям, як кам'яний. Справді, це була змова. До нього ставились, як до парії. Стоячи нерухомо, священник співнапівпущених повік оглянув усю вітальню і раптом зробив мимовільний рух, але одразу ж стримався. Він побачив за барикадою жіночих спідниць абата Феніля, який, розсівшись у кріслі, ледве помітно усміхався. Їхні очі зустрілись, вони подивилися один на одного з ненавистю, як двоє дуелянтів перед двобоєм на смерть. Потім знов зашелестіли сукні, і старший вікарій
зник у хмарі жіночого мережева. А Фелісіте тим часом пробралася до фортепіано. Вона посадовила співати старшу з панночок Растуаль, яка дуже приємно виконувала романси. Потім, переконавши, що їх ніхто не може підслухати, вона потягла за собою абата Фожа у віконну нішу і спитала: «Що ви зробили абатові Фенілю?» Вони продовжували розмову пошепки. Спочатку священник удав, що він дуже здивований. Але коли пані Ругон прошепотіла кілька слів, знизавши при цьому плечима, він здався і теж заговорив. Обоє вони всміхалися, наче говорили одне одному милі речі, але блиск їхніх очей свідчив, що вони розмовляють про щось важливе. Фортепіано замовкло, і панноці Растуаль довелося проспівати ще «Голубку солдата», яка мала в ті часи великий успіх. «Ваш дебют був зовсім невдалий», – шепотіла Фелісіте. «Ви були неможливі, і я раджу вам не приходити сюди якийсь час. Треба, щоб вас полюбили, чуєте? Суворість вас погубить». Абат Фожа замислився. «Ви гадаєте, що всі брудні історії розповів абат Феніль?» – спитав він. «О, він надто хитрий, щоб діяти відкрито, але він, певне, нашептав ці речі на вухо котрійсь із своїх парафіянок. Я не знаю, чи він розгадав, хто ви, але він боїться вас, це ясно. Він боротиметься з вами усіма можливими засобами. Найгірше те, що він духівник найвпливовіших осіб нашого міста. Це завдяки йому був обраний маркіз де ля Гріфуль. Не треба було мені приходити на ваш вечір», – вихопилося священника. Фелісіте прикусила губу і схвильовано провадила далі. «Вам не треба було компрометувати себе з такою людиною, як цей кондамен. Я робила так, щоб було найкраще. Коли особа, яку ви знаєте, написала мені з Парижа, я гадала, що буду вам корисно, якщо запрошу вас до себе. Я думала, що ви зумієте знайти собі тут друзів. Це був перший би крок. Але ви замість того, щоб постаратись сподобатись, настроїли всіх проти себе. Даруйте мені мою відвертість, але я вважаю, що ви повертаєтесь спиною до успіху. Ви наробили стільки помилок, оселившись у мого зятя, замурувавшись у себе, і нарешті ви носите сутану, з якої сміються вуличні хлопчаки». Абат Фожа зробив роздратований жест, але він лагідно відповів: «Я скористаюсь з ваших порад, тільки не допомагайте мені, це попсує все». «Правда, це тактика розумна», – сказала стара пані. «Повертайтеся в цю вітальню тільки переможцем. Ще одне слово, любий абате. Відома вам особа в Парижі дуже зацікавлена у вашому успіхові. І тому я хочу вам допомогти. Отже, послухайте моєї поради. Не напускайте на себе такого суворого вигляду. Будьте люб'язні, старайтесь сподобатися жінкам. Затямте це добре. Старайтесь подобатися жінкам, коли хочете, щоб Пласан став вашим». Старша панночка Растуаль закінчила романс, взявши останній акорд. Почулися оплески. Пані Ругон покинула абата Фожа, щоб похвалити співачку. Потім, стоячи посеред вітальні, вона стала прощатися з гостями, які вже розходились, потискуючи їм руки. Була 11-та година. Абат був дуже незадоволений, побачивши, що достойний борет, скориставшись з музики, непомітно зник, а він думав піти разом з ним, що дало б йому можливість пристойно вийти з вітальні. Тепер же йому треба було йти самому, і це вже був справжній провал. Назавтра по всьому місті підуть розмови про те, що його виставили за двері. Він знову заховався в ніші вікна, вичікуючи слушного моменту і обдумуючи спосіб, як ретируватися без ганьби. Тим часом вітальня потроху порожніла, залишилося тільки декілька дам. Тоді він помітив дуже просто одягнену жінку. Це була пані Муре. Злегка завите волосся робили її молодшою. Його вразив спокійний вираз її обличчя, на якому великі чорні очі, здавалось, дрімали. Він не бачив її протягом усього вечора. Напевно, вона сиділа нерухомо десь у кутку, досадуючи, що сидить без роботи, згорнувши руки на колінах. Коли він її розглядав, вона підвелась, щоб попрощатися з матір'ю. Найбільшою втіхою для Фелісіте було дивитись, як пласанське вибране товариство виходить з її вітальні з реверансами, дякуючи за пунш, за приємні години, проведені в її домі.
Вона згадувала, як колись це вибране товариство топтало її чобітьми. За її ж грубим висловом, тоді як тепер найповажніші його представники знаходили найніжніші усмішки для цієї любої пані Ругон. «Ах, пані!» – сипав їй компліменти мировий суддя Мафр. «У вас не помічаєш, як лине час? Тільки ви одна вмієте приймати гостей у цьому дикому краї», – буркувала гарненька пані де Кондамен. «Ми чекаємо вас завтра на обід», – сказав пан де Лангр, «але вже чим Бог послав, ми не можемо вас так прийняти, як ви». Марта мусила переждати всі ці похвали, щоб підійти до матері. Вона поцілувала її і вже хотіла йти, коли Фелісіте затримали її, шукаючи когось очима коло себе. Помітивши абата Фожа, вона сказала, сміхаючись, «Пане абат, ви галантна людина?» Абат вклонився. «Тоді зробіть ласку, проведіть мою дочку, ви живете в тому самому будинку. Сподіваюсь, це не обтяжить вас. А там є така темна вуличка, якою страшно йти самій». Марта, як завжди, спокійно запевняла, що вона не маленька дівчинка і не боїться. Але мати так наполягала, мовляв, вона тоді буде спокійніша, що Марті довелося скористатися люб'язністю абата. Проводжаючи їх обох до площадки сходів, Фелісіте, усміхаючись, шепнула на вухо абатові: «Пам'ятайте, що я вам сказала. Старайтесь сподобатись жінкам, коли хочете, щоб пласан був ваш». Того ж вечора Муре, який ще не спав, коли Марта прийшла додому, закидав її запитаннями, бажаючи знати всі події вечора. Вона відповідала, що все було добре, як і завжди. Вона не помітила нічого незвичайного. Додала тільки, що абат провожав її додому і по дорозі розмовляв з нею про зовсім незнані речі. Муре був страшенно незадоволений отою, як він її назвав, млявістю своєї дружини. «Коли б хтось заподіяв собі смерть на вечорі у твоєї матері, – сказав він, сердито ховаючи голову в подушки, – то, напевно, не ти принесла б мені цю новину». На другий день, повернувшись додому на обід, він зразу ж, тільки-но побачив Марту, закричав їй: «Я так і знав, ти маєш очі, щоб нічого не бачити, моя Люба! Ах, як я тебе в цьому пізнаю! Просидіти цілий вечір у вітальні і навіть не помітити, що кажуть і роблять навколо тебе. Та ціле ж місто говорить про це, чуєш ти? Я не міг і кроку ступити, щоб не зустріти когось, хто не розповідав би мені про це». «Про що ж, мій друже?» – спитала здивована Марта. «Про великий успіх абата Фожа, хай йому всячина. Його виставили за двері з зеленої вітальні». «Та ні, бо я запевняю тебе, я нічого такого не бачила». «Хе, я ж тобі сказав, що ти не бачиш нічого. Чи ти знаєш, що наш абат накоїв у Безансоні? Він чи то задушив якогось священника, чи то зробив якийсь підлог. Напевно, невідомо. У всякому разі йому добре перепало. Він аж позеленів. Тепер він пропаща людина». Марта опустила голову, даючи своєму чоловікові волю тріумфувати з приводу провалу абата. Муре був у захваті. «Я лишаюсь при першій своїй думці», – провадив він далі. «Твоя мати робить з ним якісь махінації. Мені розповідали, що вона прийняла його дуже люб'язно. Правда ж, це вона попросила абата провести тебе. Чому ти мені цього не сказала?» Марта злегка знизала плечима, не відповідаючи нічого. «Ти справді якась дивна», – скрикнув він. «Всі ці деталі дуже важливі, адже пані Палок, яку я тільки що здивав, сказала мені, що вона лишалася з кількома дамами, щоб побачити, як абат виходитиме з вітальні. Твоя мати використала тебе, щоб прикрити вихід попа. Невже ти цього не розумієш? Постарайся лишень пригадати, що він говорив тобі, проводжаючи тебе додому». Він сів перед дружиною і допитливо дивився на неї своїми маленькими очима. «Боже мій», – терпляче відповіла вона, – «він говорив зі мною про зовсім незначні речі, про які кожен може говорити. Про погоду, що дуже холодно, про те, що вночі місто таке спокійне. Потім, здається, сказав, що дуже приємно провів вечір. Ах, лицемір! Не розпитував він тебе про твою матір, про людей, яких вона приймала?» «Ні. Та й дорога недовго від вулиці Бан сюди. Ми не витратили на цей 3 хвилин. Він ішов поруч зі мною, не запропонувавши мені навіть руки, і ступав так широко, що я змушена була майже бігти. Я не розумію, чого це ви отак накинулись на нього? Вигляд у нього досить жалюгідний, він тремтів від холоду сердешний у своїй старій сутані». Муре не був лихою людиною. «Це таки правда», – промовив він, – «відколи почалися морози, йому не тепло».
Потім, вела далі Марта, нам на нього нема чого скаржитися, платить він справно, не робить ніякого шуму. Де б ти знайшов такого хорошого пожильця? Ніде, я знаю. Те, що я тобі оце сказав, я зробив для того, щоб показати тобі, як ти ні на що не звертаєш уваги, коли куди-небудь ходиш. По-друге, через те, що я надто добре знаю ту кліку, яку приймає твоя мати, щоб надавати значення тому, що виходить з її чудової зеленої вітальні. Завжди плітки, брехня, якісь неймовірні історії. Безперечно, абат нікого не задушив і нікого не зробив банкрутом. Я так і сказав, пані Палок. Чуже під лісом бачимо, а свого й під носом не добачаємо. Тим краще, якщо вона прийняла це на свій рахунок. Муре сказав неправду. Нічого такого він пані Палок не говорив. Але Мартина добрість вплинула на нього. Йому стало трохи соромно, що він так радіє з невдач свого пожильця. Наступні дні він став цілком на бік священника. Зустрічаючись з деякими людьми, яких він терпіти не міг, паном де Бурде, паном де Лангром, лікарем, через деякий час усі невдачі абата зробилися ніби його власними. Він користався його іменем, щоб громити зграю Растуаля і зграю із субпрефектури. «Хіба не жахливо?» – казав іноді ж дружині, забуваючи, що вона чула інше з його уст. «Бачити, як люди, що накрали собі багатства не знати звідки, отак накидаються на бідну людину, що не має 20 франків, щоб купити візок дров. Ні, знаєш, такі речі мене обурюють». «Щодо мене, нехай їм бісто, я можу поручитися за нього. Я знаю, що він робить, я знаю, який він, бо він живе зі мною під одним дахом. Отже, я їм кажу правду в вічі, і коли зустрічаю їх, поводжуся з ними так, як вони заслуговують. І я не спинюся на цьому. Я хочу, щоб абат став моїм другом. Я хочу прогулюватися з ним під руку на бульварі. Нехай усі бачать, що я чесна і багата людина. Не боюсь, щоб мене зустріли з ним». Раджу й тобі бути дуже ласкавою до цих бідних людей. Марта непомітно всміхнулась. Вона дуже раділа, що її чоловік тепер так прихильно ставиться до їхніх пожильців. Розі дали наказ бути послужливою, їй дозволили в дощові дні виконувати доручення пані Фожа. Але та завжди відмовлялася від допомоги куховарки. Проте вона вже перестала бути такою стриманою і мовчазною, як на початку. Одного ранку Марта, сходячи з горища, де зберігалися фрукти, здибала її. Після короткої розмови вона навіть погодилась взяти 2 чудові груші. Оці 2 груші поклали початок ближчим стосункам. Абат Фожа й собі вже не біг так швидко по сходах. Шелест його сутани попереджав Муре, який щодня тепер чекав на нього внизу, дуже задоволений, як він казав, що вони якийсь шматочок дороги пройдуть разом. Подякувавши йому за послугу дружині, Муре намагався вивідати, чи піде він ще до Ругонів. Абат засміявся і сказав, нітрохи не збентежившись, що він не створений для світського товариства. Муре був у захваті, він гадав, що якоюсь мірою вплинув на рішення свого пожильця. І він почав мріяти про те, щоб цілковито відвернути його від зеленої вітальні і зберегти для себе одного. Отож того вечора, коли Марта розповіла йому, що пані Фожа погодилась взяти 2 груші, він побачив у цьому щасливу прикмету, яка сприяла здійсненню його намірів. «Невже ж таки вони справді не палять у себе в таку холоднечу?» – спитав він якось при Розі. «Де там, пане?» – відповіла куховарка, зрозумівши, що питання звернено до неї. «Я ніколи не бачила, щоб хтось приніс туди хоч маленький оберемок дров». Якщо тільки вони не палять своїх 4 стільців, або якщо пані Фожа не приносить дрова в своєму кошику разом з харчами. «Недобре ви, Розо, робите, що глузуєте з них», – сказала Марта. «Ці бідолашні люди, мабуть, тремтять від холоду в тих величезних кімнатах». «Певна річ», – сказав Муре, – «вночі було 10 градусів морозу. Побоюся за оливкові дерева, вода у відрі на горі замерзла. Тут кімната невелика, враз нагрівається». Справді, стіни вітальні були добре зашпакльовані, жодний подув холодного повітря не міг проникнути крізь щілини. В кімнаті топили велику кахляну грубу, і там було тепло, як у лазні.
Взимку діти гралися і читали коло столу, а Муре, дожидаючись години, коли він піде спати, примушував дружину грати з ним у пікет, що було для неї справжньою мукою. Довго вона відмовлялася брати карти в руки, кажучи, що не знає жодної гри, але він навчив її грати в пікет, і Марті довелося примиритися з цим. «Знаєш що?» – провадив він далі. «Треба запросити абата Фожа і його матір провести з нами вечір. Принаймні вони хоч трохи зігріються за ті 2-3 години, і нам буде веселіше з ними. Запроси їх ти, вони не зважаться відмовитись». На другий день Марта, зустрівши пані Фожа в передпокої, запросила її і абата до себе. Стара відразу, не вагаючись, прийняла запрошення за себе і за сина. «Це дуже дивно, що вона не вгиналась», – сказав Муре. «Я думав, що їх доведеться довго просити». Абат починає розуміти, що не можна жити отаким вовком. Увечері Муре наказав, щоб скоріше прибрали зі столу. Він навіть звелів купити тістечок і поставив пляшку підігрітого вина. Хоч він і був досить скупенький, проте хотів показати, що не тільки ругони вміють приймати гостей. Пожильці з третього поверху прийшли близько 8-ї. Абат Фожа був одягнений у нову сутану. Це так вразило Муре, що він ледве міг вимовити кілька слів у відповідь на привітання священника. «Справді, пане абат, це для нас велика честь. Нумо, діти, подайте стільці». Всі посідали навколо столу. Було дуже жарко. Муре наклав повнісіньку грубу, бажаючи показати, що для нього якісь 2-3 зайвих поліна нічого не важать. Абат Фожа був дуже привітний. Він приголубив Дезіре, розпитував обох хлопців про їхні заняття. Марта плела панчоху, час від часу вона підводила очі, здивована мелодійними модуляціями цього чужого голосу, такого незвичного в задумливій тиші їхньої їдальні. Вона пильно дивилася в суворе обличчя священника, на його грубі риси, потім знову опускала голову, не ховаючи свого інтересу до цієї такої мужньої, водночас такої добросерної людини. До того ж, як вона знала, ще й убогої. А Муре безцеремонно пожирав очима нову сутану абата. Він не міг стриматися, щоб не сказати з усмішкою: «Даремно, пане абат, ви так пишно вбралися, ідучи до нас. Ви ж добре знаєте, що ми люди прості». Марта почервоніла. Але абат весело розповів, що він тільки сьогодні купив сутану і одягнув її, щоб зробити приємність матері. В новому вбранні він здається їй гарним, як король. Правда, мамо? Пані Фожа ствердно кивнула головою, не зводячи з сина очей. Сівши навпроти абата, вона як заворожена дивилась на його обличчя, осяяне яскравим світлом лампи. Поговорили про все, про те. Здавалося, абат Фожа втратив свою похмуру холодність. Він зберіг свою поважність, але вона була поблажлива і добродушна. Він слухав Муре, відповідав йому на різні запитання, здавалося, цікавився його плітками. Той навіть почав розповідати йому, як він живе. «Отже, – закінчив він, – ми проводимо всі вечори так, як оце ви бачите, тихо і спокійно. Ми нікого до себе не запрошуємо, бо краще почуваємо себе в своїй сім'ї. Щовечора я граю в пікет своєю дружиною. Це стара звичка, без цього я, здається, не міг би заснути. Але ми не хочемо вам заважати, – вигукнув абат Фожа. Я вас дуже прошу, не обмежуйте себе через нас. Та ні, бо ні, я ж не маньяк, не помру, якщо один раз не зіграю». Священник наполягав. Побачивши, що Марта ще упертіше за чоловіка відмовляється грати, він повернувся до матері, що, схрестивши руки на грудях, сиділа мовчки. «Мамо, – сказав він їй, – зіграйте лишень партію в пікет з паном Муре». Вона уважно подивилась йому в очі. Муре збентежено відмовлявся, повторював, що не хоче розбивати компанію. Та коли священник сказав, що його мати непогано грає в пікет, він здався і промовив: «Справді? Тоді, якщо пані нічого не має проти, і якщо це нікому не заважає...» «Ну, мамо, зіграйте партію», – повторив пан Фожа рішучим тоном. «Гаразд», – нарешті відповіла вона, – «я охоче зіграю, тільки мені доведеться пересісти на інше місце». «А як же, це не важко», – сказав зраділий Муре. «Поміняйтеся місцями з вашим сином. Пане абат, зробіть ласку, сядьте біля моєї дружини, а пані Фожа сяде отут, поруч мене. От бачите, як тепер добре». Таким чином священник, який спочатку сидів навпроти Марти, з другого кінця столу опинився поруч неї. Вони неначе лишилися на самоті, бо партнери присунули свої стільці, щоб почати бій. Октав і Серж тільки-но пішли в свою кімнату.
Дезіре своїм звичаєм спала, поклавши голову на стіл. Коли вибило 10-ту годину, Муре, який програв першу партію, ні за що не хотів іти спати. Він вимагав реваншу. Пані Фожа поглядом порадилася з сином, потім з властивим їй спокійним виглядом почала тасувати карти. Абат тим часом перекинувся кількома словами з Мартою. Цього вечора він розмовляв з нею про незначні речі, про господарство, ціни на харчі, про турботи, яких завдають діти. Марта люб'язно відповідала, підводячи час від часу на співрозмовника свій ясний погляд і надаючи всій розмові властивої їй самій розумної стриманості. Було близько 11-ї, коли Муре з легкою досадою кинув карти. «Знову я програв», – сказав він. «У мене за весь вечір не було жодної хорошої карти. Завтра, може, мені більше пощастить?» «До завтра, правда ж, пані?» Коли абат Фожа почав відмовлятися, кажучи, що вони не хочуть зловживати їхньою гостинністю і не можуть турбувати хазяїв щовечора, Муре вигукнув: «Але ви зовсім не турбуєте нас, ви робите нам велику приємність. До того ж я програв, хай йому біси, пані не може відмовити зіграти зі мною ще кілька партій». Коли вони нарешті, прийнявши запрошення, пішли нагору, Муре довго буркотів, пояснював, чому він програв. Він лютував. «Стара грає гірше за мене, я певен у цьому», – сказав він дружині. «Тільки, ой, які в неї очі, можна подумати, що вона шахраює, слово честі. Завтра треба буде простежити». Відтоді щодня абат Фожа з матір'ю спускалися вниз провести вечір з родиною Муре. Між господарем і старою панією починалася запекла баталія. Здавалось, вона глузувала з нього, давала Муре виграти рівно стільки, щоб не довести його до відчаю. Це викликало в ньому глуху лють, тим більше, що він хвалився, ніби дуже добре грає в пікет. Він мріяв про те, щоб день у день побивати її, не дати їй виграти жодної партії. Вона зберігала свою надзвичайну холоднокровність, її грубе селянське обличчя лишалося завжди непроникним. Великі руки тасували карти з силою і розміреністю машини. Щовечора о 8-й годині вони сідали обоє на своєму боці стола і поринали в гру. На другому кінці столу біля грубки абат Фожа і Марта лишалися ніби на самоті. Абат почував до жінок зневагу як мужчина, і як священник. Він відкидав їх як ганебну перешкоду, негідну сильних натур. Мимоволі ця зневага часом виявлялася в занадто суворому слові, і тоді Марта, охоплена якоюсь дивною тривогою, підводила очі з таким раптовим страхом, з яким людина іноді обертається назад, чи не сховався там якийсь ворог, готовий підняти на неї руку. Іноді, засміявшись, вона раптом спинялася, глянувши на його сутану, збентежена. Одного разу він звернув увагу на те, що Марта і її чоловік дуже схожі одне на одного. «Це правда», – відповіла, усміхаючись, Марта. «Коли нам було по 12 років, нас вважали за брата і сестру. До певної міри це і було причиною нашого шлюбу. Завжди нас садовили поруч і жартували, кажучи, що з нас буде дуже гарне подружжя. Схожість була така разюча, що шановний абат Компан, який нас до того ж знав, не зважувався нас вінчати». «Але ж ви двоюрідні, брат і сестра?» – спитав священник. «Так», – відповіла вона, ледь червоніючи, – «тільки мій чоловік з Маккарів, а я з Ругонів». Вона на хвилинку замовкла, догадуючись, що абат Фожа знає історію їхньої родини, відому всім пласані. Маккари були позашлюбною паростю Ругонів. «Найдивовижніше в цьому», – знов почала вона, намагаючись приховати своє збентеження, «що ми обоє схожі на нашу бабуню. Мій чоловік успадкував цю схожість від своєї матері, а в мені вона проявилась через одне покоління, обминувши мого батька».
Тоді абат навів подібний приклад своєї родини. У нього була сестра, яка, за його словами, була живим портретом діда по матері. Схожість в цьому разі передалася через два покоління, і сестра його нагадувала старого вдачею, звичками, аж до рухів і голосу. «Отак і в мене», – сказала Марта. «Коли я була маленька, то раз у раз чула, як говорили, викапана тітка діда». Бідолашна бабуся тепер у тюлеті, вона завжди була несповна розуму. Коли я виросла, то стала зовсім спокійною, поздоровішала. Але як я згадую себе в 20 років, здоров'я міцного у мене не було. У мене бували запаморочення, якісь химерні ідеї. Знаєте, я сміюся тепер, коли думаю, яка з мене була кумедна дівчинка. А чоловік ваш? О, він успадкував від батька шапкаря натуру розважливу і спокійну. Ми схожі обличчям. Що ж до душевного складу, то ми завжди були зовсім різними людьми. З часом ми зробилися зовсім подібними. Нам жилося так спокійно в нашій крамниці у Марселі, і я провела там 15 років, які навчили мене бути щасливою у своїй родині, серед своїх дітей. Кожного разу, коли абат звертав розмову на цю тему, він відчував у словах Марти якусь гіркоту. Безперечно, вона була щаслива, як казала, але він угадував дивні поривання цієї нервової натури, утихомиреної наближенням 40-літнього віку. Він уявляв собі цю драму між дружиною і чоловіком, такими схожими обличчям, що всі знайомі вважали їх створеними одне для одного. А тим часом у глибині цих істот суперечність двох різних темпераментів весь час загострювалася непереборною ворожнечею близької, завжди збуреної крові, ферментом їхнього кровозмісного шлюбу. Потім він зрозумів, як розмірене життя ослабило цю ворожнечу. Їхні вдачі згладилися щоденним клопотом торгівлі, як вгамувало їх надбане протягом 15 років багатство, що його вони тепер скромно проживали в глухому куточку маленького міста. І нині, хоч вони обоє були ще досить молоді, від колишнього вогню, здавалося, у них залишився самий тільки попіл. Абат старався вивідати у Марти, чи скорилася вона своїй долі. Він вважав її дуже розсудливою. «Отак», – сказала вона, – «мені добре у себе вдома, мені досить моїх дітей. Я ніколи не дуже була веселою». «Я трохи нудилася іноді, от і все. Мені треба було б мати якусь розумову працю, якої я не знайшла. Та й навіщо? Моя голова, напевно, не подушала б того. Я не могла прочитати роман, щоб у мене почалася страшенна мігрень. Протягом 3 ночей усі його герої не йшли мені з думки. Тільки шиття ніколи мене не втомлювало. Я сиджу вдома, щоб не чути навколишнього шуму, отих пліток, отих дурниць, що втомлюють мене». Іноді вона замовкала, дивлячись на Дезіре, що спала, поклавши голову на стіл і всміхаючись у вісні своєю дурнуватою усмішкою. «Бідолашна дитина», – прошепотіла Марта. «Вона не може навіть шити, у неї зразу ж починає паморочитись у голові. Вона любить тільки тварин. Коли вона їде на місяць до своєї мамки, то цілі дні товчеться там у пташнику і вертається додому поздоровіла з рожевими щічками». Марта часто поверталась до розмови про тюлет і почувалася, що її мучить невиразний страх перед божевіллям. Абат Фожа відчув якусь дивну розгубленість у цій такій мирній на вигляд оселі. Безперечно, Марта любила свого чоловіка спокійною любов'ю, але до її почуття домішувався страх перед його жартами і безнастанним кипкуванням. Її ображав також його егоїзм і те, що він часто лишав її саму. В ній жило невиразне незадоволення тим спокоєм, яким він її оточив, тим добробутом, який, як сама вона казала, робив її такою щасливою. Говорячи про свого чоловіка, вона повторювала: «Він дуже добрий до нас. Ви, напевно, чуєте, як він іноді кричить. Це тому, що він любить, щоб у всьому був лад, аж до смішного. Він гнівається за переставлений на інше місце вазон у саду, за іграшку, що лежить долі. А втім, він має право робити все по-своєму. Я знаю, що проти нього настроєні за те, що він нажив гроші і тепер укладає ще час від часу вигідні угоди, незважаючи ні на які плітки. З нього ще сміються і через мене. Кажуть, що він скнара, що він тримає мене вдома, не дає мені грошей навіть на пару черевиків. Це неправда. Я зовсім вільна. Звичайно, він воліє бачити мене тут, коли повертається додому, ніж знати, що я десь гуляю чи роблю візити».
А втім, він знає мої звички. Та й чого б я стала шукати поза домівкою? Боронячи море від пласанських пліток, вона вкладала в свої слова якийсь дивний запал, наче їй треба було боронити його також від обвинувачень, які йшли від неї самої. І вона з якимсь нервовим неспокоєм знову поверталась до розмови про це життя поза домівкою. Здавалось, вона шукала захисту в цій тісній їдальні, в старому садку з великими буксами, охоплена страхом перед незнаним, невір'ям у свої сили, боячись якоїсь катастрофи. Потім вона сама сміялась цього дитячого страху, знизувала плечима і починала знову, не поспішаючи, плести панчоху або лагодити якусь стару сорочку. Тоді абат Фожа бачив перед собою тільки холодну міщанку із спокійним обличчям і невиразними очима, яка наповнювала будинок запахом свіжовипраної білизни або скромного букета, зірваного в куточку саду. Так промайнули 2 місяці. Абат Фожа і його мати стали постійними гостями родини Муре. Увечері кожен мав певне місце за столом, лампа стояла на тому самому місці, ті самі вигуки партнерів порушували тишу, вривалися в ті самі приглушені розмови священника і Марти. Коли пані Фожа не дуже обігрувала Муре, він казав, що його пожильці цілком пристойні люди. Вся його цікавість нічим не зайнятого буржуа вгамувалася в турботах про вечірні партії в пікет. Він уже не стежив за абатом, казав, що тепер він його добре знає і вважає людиною порядною. «Дайте мені спокій», – говорив він тим, хто при ньому нападав на абата Фожа. «Ви розказуєте цілу купу історій, шукаєте казна чого, коли все так просто і ясно. Якого дідька? Я знаю його як своїх 5 пальців. Ми з ним так подружилися, що він проводить всі вечори у нас. Ах, це така людина, що не кожному розкриває свою душу. Зате його й не люблять і закидають йому, що він гордує». Муре дуже втішався тим, що він єдиний на весь Пласан міг похвалитися своєю дружбою з абатом Фожа. Він навіть трохи зловживав цим. При кожній зустрічі з пані Ругон він тріумфуючи давав їй зрозуміти, що переманив у неї її гостя. Фелісіте тільки хитро посміхалася. З близькими приятелями Муре був відвертіший. Він казав, що оті бісові попи роблять усе не так, як інші люди. Розповідав усякі дрібниці, як абат п'є, як він розмовляє з жінками, як він сидить, розставивши коліна, ніколи не покладе ногу на ногу. В ці невинні історійки він вкладав усю розгубленість вільнодумця, що вперше зіткнувся з довгою до землі таємничою сутаною священника. Вечори минали один по одному. Настав лютий. У своїх розмовах з Мартою абат Фожа старанно уникав питання про релігію. Одного разу вона сказала йому майже весело: «Ні, пане абат, я не побожна, я не часто ходжу до церкви. Що ви хочете? В Марселі я була дуже зайнята, тепер мені ліньки виходити з дому. Та правду кажучи, мене й не виховували побожною. Моя мати казала, що Бог у нас самих». Священник мовчки похилив голову, показуючи цим, що в такій обстановці він воліє не говорити про ці речі. Проте якось увечері він намалював картину нежданої допомоги, яку подає стражданим релігія. Ішлося про одну жінку, яку тяжкі злигодні довели до самогубства. «Даремно вона так зневірилася», – сказав своїм проникливим голосом священник. «Вона, звичайно, не знала, яку розраду дає молитва. Я часто бачив жінок, що приходили до нас в сльозах, пригнічені горем, а йшли назад з покорою, якої марно шукали десь інде, з радісним бажанням жити. Це тому, що вони стали навколішки і зазнали щастя упокорення в тихому куточку церкви. Вони поверталися знову, забували все і віддавалися Богові». Марта задумливо слухала абата, в його останніх словах бриніла обіцянка неземного блаженства. «Так, це, мабуть, велике щастя», – прошепотіла вона, наче сама до себе. «Я іноді думала про це, але завжди мені ставало страшно». Абат дуже рідко порушував такі теми, зате він часто говорив про милосердя. У Марти було дуже добре серце. Сльози наверталися їй на очі, коли вона чула розповідь про найменше нещастя. А йому, здавалось, було приємно бачити, як вона вся тремтить від жалю. Щовечора він розповідав їй якусь нову зворушливу історію, він знесилював її, загострюючи в ній до краю почуття милосердя.
Робота падала їй на коліна, вона стискала руки і з скорботним обличчям дивилась на нього, слухаючи жахливі подробиці про людей, що вмирають з голоду, про нещасних, яких злидні штовхають на злочин. В такі хвилини вона належала йому цілковито, він міг зробити з нею все, що хотів, і часто в такі моменти вибухала сварка між Муре і пані Фожа з приводу неправильно об'явлених 14 королів або взятої з носу карти. Всередині лютого одна сумна подія приголомшила весь Плассан. Виявилося, що цілий гурт молодесеньких дівчат, майже дітей, тиняючись без нагляду по вулицях, вдався в розпусту. Ішлося не тільки про хлопців одного з ними віку, називали й деяких досить поважних осіб. Марта закидала його запитаннями, і він розповів, що то за заклад. Це було щось на зразок притулку для дочок-робітників від 8 до 15 років, яких батьки залишали вдома самих, ідучи на роботу. Вдень дівчата шили, увечері батьки, повертаючись з роботи, забирали їх додому. Таким чином діти бідняків виростали, маючи перед собою найкращі приклади далеко від споку життя. На думку Марти, це була великодушна ідея. Поступово вона так захопилася нею, що тільки й говорила про необхідність заснувати в Плассані такий притулок. «Його можна було присвятити Пречистій Діві», – вкрадливим голосом говорив абат Фожа. «Але скільки труднощів треба подолати? Ви не уявляєте собі, яких зусиль вимагає навіть найменше добре діло. Щоб здійснити його, треба мати серце матері, гаряче, самовіддане серце». Марта опускала голову, дивилася на Дезіре, що спала коло неї, і відчувала, що сльози набігають їй на очі. Вона розпитувала, яких заходів треба вжити, які кошти потрібні на обладнання притулку, які можуть бути витрати на рік. «Хочете мені допомогти?» – несподівано якось увечері спитала вона священника. Абат Фожа урочисто взяв її руку, затримав на хвилинку в своїй і пошепки промовив, що в неї душа найпрекрасніша з усіх, які він досі зустрічав. Він погоджувався, але цілком покладався на неї. Вона мала знайти в місті дам, щоб утворити комітет, зібрати підписи, однослово взяти на себе всі делікатні деталі такої справи, як заклик громадськості до милосердя. І він призначив їй на завтра побачення в церкві святого Сатюрнена, щоб познайомити її з епархіальним архітектором, який зможе краще за нього обчислити суму витрат. Цього вечора, лягаючи спати, Муре був у дуже доброму гуморі. Він не дав пані Фожа виграти бодай одну партію. «У тебе дуже щасливий вигляд, люба моя», – сказав він дружині. «А ти бачила, як я її посадив, хоч у неї було 5 карт однієї масті? На силу отямилася бабка». Побачивши, що Марта виймає з шафи шовкову сукню, він здивовано спитав її, чи не збирається вона завтра кудись піти. Він нічого не чув її розмови з Забатом. «Так», – відповіла вона, – «мені треба побувати в кількох місцях. У мене завтра побачення в церкві Забатом Фожа в справах, про які я тобі потім розкажу». Він стояв перед нею приголомшений і вдивлявся її обличчя, щоб зрозуміти, чи не глузує вона з нього. Потім, не розсердившись, сказав своїм звичайним насмішкуватим тоном: «Дивино, такого я ще не бачив. Тепер ти вже пнешся в сютенниці». На другий день Марта пішла спершу до матері, розповіла їй, яку благодійну справу вона задумала, і мало не розгнівалась, коли та, всміхаючись, похитала головою. Марта дала їй зрозуміти, що вона не має в серці милосердя. «Це ідея абата Фожа?» – раптом спитала Фелісіте. «Так», – здивовано пробурмотіла Марта. «Ми довго з ним обговорювали це. Звідки ви знаєте?» Пані Ругон лише знизала плечима, не даючи відповіді. Потім заговорила жваво: «Ну що ж, моя люба, ти маєш рацію. Тобі треба чимось зайнятися. І те, на чому ти спинилась, дуже добре. Мені завжди було боляче, що ти сидиш замкнена у цьому похмурому, наче склеп, будинку. Тільки на мене ти не розраховуй.
Я не хочу нічого робити для твоєї справи. Зараз же почнуть говорити, що все це вигадала я, і що ми змовились з тобою, щоб примусити всіх у місті танцювати під нашу дудку. Я навпаки, хочу, щоб весь успіх у цій справі був тільки твій. Я допомагатиму тобі порадами, якщо хочеш. Але більше нічим. А я сподівалась, що ви увійдете до комітету засновників, сказала Марта, яку трохи лякала думка опинитись самій в такій складній справі. Ні-ні, моя участь тільки пошкодить справі, запевняю тебе. Навпаки, ти скажи всім, що я не можу бути членом комітету, що я тобі відмовила, бо дуже зайнята. Натякни навіть, що я не вірю в успіх твого проекту. Це змусить наших дам дати згоду. Ти побачиш, вони залюбки візьмуть участь у благородній справі, до якої я не маю ніякого стосунку. Побуваю пані Растуаль, пані Декондамен, пані Делангр. Побувай також і в пані Палок, але вже після всіх. Це потішить її, а допоможе вона тобі більше, ніж всі інші. Якщо в тебе будуть якісь труднощі, приходь за порадою до мене. Вона провела дочку аж до сходів, тоді, дивлячись їй просто в обличчя, спитала своєю хитрою старечою усмішкою: «А якся має наш любий аббат?» «Дуже добре», – спокійно відповіла Марта. «Я оце йду до церкви святого Сатюрнена, де маю побачитися з єпархіальним архітектором». Марта і аббат думали, що рано турбувати архітектора, бо вся справа ще висить у повітрі. Вони просто хотіли побачитися з ним у церкві святого Сатюрнена, де він бував щодня, наглядаючи за ремонтом одного з притворів. Вони могли б порадитися з ним, наче випадково зустрівшись. Марта пройшла через усю церкву і побачила, що аббат Фожа і архітектор Л'єто розмовляють, стоячи на рештуванні, звідки вони одразу зійшли. Одна плече абата було біле від тиньку, він оглядав роботи. Цю годину у церкві було порожньо, ніхто не молився. І неф, і обидва притвори були безладно завалені стільцями. Церковні служки з гуркотом розставляли їх. Муляри, перегукуючись з драбин, із скреготом скребли кельмами стіни. В церкві тепер ніщо не навіювало побожних думок, і Марта навіть не перехрестилась. Вона сіла перед притвором, де йшов ремонт, між абатом Фожа і паном Л'єто, як вона зробила б у робочому кабінеті архітектора, прийшовши до нього за порадою. Розмова тривала з півгодини. Архітектор був дуже люб'язний. Він висловив думку, що не варто споруджувати новий будинок для притулку Пречистої Діви, як назвав абат запроектований заклад. Це б обійшлося дуже дорого. Краще купити готовий будинок і пристосувати його до потреб притулку. І він навіть вказав на будинок колишнього пансіону в передмісті, де тимчасово влаштувався торговець фуражем, який тепер продавався. За кілька тисяч франків можна було б зовсім переробити цей напівзруйнований дім, і він брався за це, навіть обіцяв чудеса. Гарний вхід, просторі зали і обсаджене деревами подвір'я. Марта і священник розмовляли усе голосніше, жваво обговорюючи деталі під лунким склепінням церкви, а пан Л'єто кінцем своєї палички креслив на кам'яних плитах підлоги свій проект фасаду. «Отже, домовилися, пане», – сказала Марта, прощаючись з архітектором. «Ви складете невеличкий кошторис, щоб ми могли зорієнтуватись. І зробіть ласку, поки що нікому не кажіть про це». Абат Фожа пішов провести її до маленьких дверей церкви. Коли вони проходили повз головний вівтар, Марта й далі жваво щось говорила. Раптом вона з подивом помітила, що його немає коло неї. Озирнувшись, вона побачила, що зігнувшись удвоє, він стоїть навколішках перед великим розп'яттям під муслиновим покровом. Цей священник у замащеній тиньком сутані, що так низько схилився, викликав у неї якесь дивне почуття. Вона згадала тоді, де вона, глянула стурбовано навколо себе, намагаючись ступати якнайтихше. Коло дверей абат, що став дуже серйозним, простяг їй палець, змочений свяченою водою. Збентежена вона перехрестилась. Оббиті повстю дві часті двері тихо зачинилися за нею, наче хтось глибоко зітхнув. З церкви Марта пішла до пані Декондамен. Вона тішилася, що йде вулицями на свіжому повітрі. Ці візити, які їй треба було зробити, здавались їй приємною прогулянкою. Пані Декондамен прийняла її дуже ласкаво. «Люба пані Море так рідко відвідує її.
Почувши, про що йдеться, вона виявила справжнє захоплення і готовність цілком віддатися цій справі. На ній була розкішна сукня бузкового кольору, світло-сірими бантиками. Вона прийняла Марту у своєму будуарі, де вдавала парижанку, що потрапила на заслання в провінцію. «Як добре ви зробили, що згадали про мене», – казала вона, потискуючи Марті руку. «Бідолашні дівчата, хто ж допоможе їм, як не ми? Хоч нам закидають, що своїми розкошами ми подаємо їм поганий приклад. Мене жах приймає від думки, що ці діти могли чинити таку мерзоту. Я мало не захворіла, довідавшись про це. Я вся до ваших послуг». А коли Марта сказала, що її мати не може війти до складу комітету, запал пані де Коданмен ще збільшився. «Це дуже прикро, що вона така зайнята», – з ледь помітною іронією сказала пані де Коданмен. «Вона б могла багато допомогти нам, але нічого не вдієш. Ми зробимо все, що в наших силах. У мене є друзі, я звернуся до єпіскопа. Я вживу всіх заходів, якщо буде треба, і ми доб'ємося свого, я обіцяю вам». Вона не схотіла й слухати про подробиці обладнання притулку і витрати. Гроші завжди знайдуться. Вона вважала, що справа повинна принести честь комітетові, що все повинно бути гарне і комфортабельне. Сміючись, вона додала, що від цифр у неї враз паморочиться волой, вона краще візьме на себе перші заходи і загальне керівництво. Люба пані Море не звикла домагатися свого, ходити в справах. Вона охоче зробить разом з нею ці візити. Може навіть звільнити її від деяких з них. За якихось чверть години вся справа була вже її власною. І вже вона давала Марті вказівки. Марта збиралася йти, коли увійшов пан де Кондамен. Вона в замішанні лишилася, не наважуючись говорити, з чим вона прийшла. Присутності інспектора лісного відомства, котрий, як говорили в місті, був причетний до історії з бідолашними дівчатами, яка схвилювала весь Плассан. Пані де Кондамен сама пояснила чоловікові благородний задум, і він вислухав її спокійно і приязно. Ця справа здалася йому високоморальною. «Така думка могла з'явитися тільки у матері», – поважно сказав він, і не можна було зрозуміти, іронізує він чи говорить серйозно. «Пласан буде зобов'язаний вам, пані, своєю моральністю». «Признаюся вам, що я просто скористалася з чужої ідеї», – відповіла Марта, збентежена цими похвалами. Її висловила одна особа, яку я дуже поважаю. «Яка особа?» – з цікавістю спитала пані де Кондамен. «Пан абат Фожа». І Марта з властивою їй простодушністю розповіла про свою глибоку повагу до священника, не зробивши й найменшого натяку, то ви кажете, що це його ідея? Треба буде умовити його очолити цю справу. А поки що ми будемо мовчати. Запевняю вас, я завжди любила і боронила цього священника. Я розмовляв якось з ним, мені він здався добродушною людиною. Впав їй у мову інспектор. Але дружина жестом спинила його. Вона частенько поводилася з ним, як з лакеєм. Вийшло так, що в цьому підозрілому шлюбі, за який так засуджували пана де Кондамена, весь сором падав на нього. Молода жінка, яку він привіз не знати звідки, зуміла своєю красою і принадністю, до яких провінціали значно чутливіші, ніж звичайно думають, змусити все місто простити і полюбити її. Пан де Кондамен зрозумів, що він зайвий при цій доброчесній розмові. «Лишаю вас з Господом Богом», іронічно сказав він, «а я піду викурю сигару». «Октавія, не забудь одягтись трохи раніше, сьогодні ввечері ми йдемо до сепрефектури». Коли він вийшов, жінки ще поговорили кілька хвилин, повторюючи те, що вже було сказано, співчуваючи тим бідолашним дівчатам, яких треба оборонити від усяких спокус. Пані де Кондамен дуже красномовно ганьбила розпусту. «Отже, це вирішено», – сказала вона, потискуючи в останнє Мартину руку. «Я до ваших послуг».
відгукнусь на перший же заклик. Якщо ви підете до пані Растуаль і до пані Делангр, скажіть їм, що я все беру на себе. Їм тільки треба буде дати свої імена. Правда ж? Це я добре придумала. Ми не відпустимо ні на крок від мого плану. Вітайте від мене, абата Фожа. Марта відразу ж пішла до пані Делангр, потім до пані Растуаль. Вони були дуже ввічливі, але значно холодніші за пані де Кондамен. Обох турбував фінансовий біг проекту. Потрібно буде багато грошей, а громадська благодійність ніколи не дасть таких сум. Дами боялися, що можуть опинитись у смішному становищі. Марта заспокоїла їх, назвала цифри. Тоді вони запитали, які дами вже дали згоду бути членами комітету. Вони промовчали, почувши ім'я пані де Кондамен, але довідавшись, що пані Ругон відмовилась, зробилися люб'язнішими. Пані де Лангр прийняла Марту в кабінеті свого чоловіка. Це була маленька, дуже бліда жінка з скромними манерами служниці, хоч її розбещеність була притчею у язицях у Пласані. «Боже мій!» – промовила вона нарешті. «Кращого не можна й придумати!» Це буде школа доброчесності для робітничої молоді. Спасеться багато заблудлих душ. Я не можу вам відмовити, бо знаю, що буду дуже корисною через свого чоловіка. Як мер, він постійно має справи з впливовими людьми. Тільки я попрошу вас почекати моєї остаточної відповіді до завтра. Наше становище зобов'язує нас до великої обережності, і я хочу порадитись з паном Делангром. Пані Растуаль виявилась також безвольною, надмірно доброчесною жінкою, що добирала добропристойних слів, говорячи про цих нещасних, які забули свій обов'язок. Ця огрядна дама сиділа між двома своїми дочками і вишивала розкішний стихар. Після перших слів Марти вона звеліла їм вийти. «Я вдячна вам, що ви згадали мене», – сказала вона, – «але справді мені важко сказати щось певне». Я беру участь уже в кількох комітетах, не знаю, чи вистачить у мене часу. У мене теж з'являлася така сама думка, тільки мій план був ширший і, можливо, повніший. Вже більше місяця я збираюсь поговорити з цього приводу з нашим єпіскопом, та ніяк не можу вибрати вільної хвилини. Зрештою, ми можемо поєднати наші зусилля. Я висловлю вам свою точку зору, бо мені здається, що ви багато в чому помиляєтесь. Але коли вже треба, я віддам свої сили і цій справі. Мій чоловік вчора сказав мені, ви зовсім не займаєтесь своїми справами, бо весь час віддаєте чужим. Марта глянула на неї з цікавістю, згадавши про давній її зв'язок з паном Делангром. З цього роману ще й досі сміялися в усіх кав'ярнях на бульварі Совер. Дружина мера, як і дружина голови суду, почувши ім'я абата Фожа, повелася дуже стримано, особливо друга. Марту навіть трохи образила ця недовіра до людини, яку вона так поважала. Вона зробила все, щоб переконати їх у високих душевних якостях аббата, і зрештою змусила обох дам визнати достоїнство цього священника, що живе так самотньо і утримує стару матір. Вийшовши від пані Растуаль, Марта попрямувала до пані Палок, яка мешкала на другому боці вулиці Балант. Була 7:00, але вона вирішила відбути вже й цей останній візит, хоча Мурей доведеться їй чекати, і він гніватиметься на неї. Подружжя Палок якраз сідало за обід в холодній їдальні, де в усьому відчувалося убогство провінційного життя. Убогство добропристойне і страшно приховане. Пані Палок швиденько накрила суп, який вона збиралася розливати, невдоволена, що до неї прийшли саме тоді, коли вона сідала обідати. Вона прийняла Марту дуже ввічливо, майже підлесливо, хоч у глибині душі була стурбована цим несподіваним візитом. Її чоловік сидів перед порожньою тарілкою, поклавши руки на коліна. «Негідниці!» – вигукнув він, коли Марта заговорила про дівчат із старого кварталу. «Сьогодні в суді я чув цікаві речі про них. Скільки шановних людей вони втягли в розпусту! Даремно, пані, ви цікавитесь цією наволоччю!» «Взагалі, – докинула пані Палок, – я дуже боюсь, що нічим не зможу вам прислужитися. Мій чоловік краще дасть відрубати собі руку, ніж піде чогось просити. Ми тримаємося осторонь, бо нам огидні всі ті несправедливості, свідками яких ми були. Живемо ми скромно, щасливі тим, що про нас забули.
Знаєте, якби тепер моєму чоловікові запропонували вищу посаду, він відмовився б. Правда, мій друже?» Суддя ствердно кивнув головою. Вони обмінялися лукавою усмішкою, і Марта сиділа розгублена перед цими двома бридкими, поораними зморшками, жовчними обличчями, які так спритно грали комедію вдаваної покірливості. На щастя, вона згадала пораду своєї матері. «Проте я саме на вас розраховувала», – сказала вона дуже люб'язно. «Наші дами вже погодились, пані Делановер, пані Растуаль, пані Декондамен, але між нами кажучи, вони нічого не дадуть, крім своїх імен. Я хотіла знайти шановну людину, яка б взяла цю справу близько до серця, і я думала, що цією людиною будете ви. Подумайте, який вдячний буде вам Пласан, коли ми доведемо до щасливого кінця цю справу». «А вже ж», – промовила пані Палок, підлещена цими компліментами. «До того ж ви даремно думаєте, що нічого не зможете зробити. Відомо, що пана Палока дуже цінують у суперфектурі. Між нами кажучи, всі вбачають у ньому наступника пана Растуаля. Не заперечуйте, ваші заслуги добре відомі, хоч би як ви їх приховували. І знаєте, це чудова нагода для пані Палок – вийти трохи з того затінку, в якому вона ховається, і показати, яка вона розумна і сердечна жінка». Суддя захвилювався. Він поглядав на дружину, кліпаючи очима. «Моя дружина не відмовляється», – сказав він. «Безперечно», – озвалася пані Палок. «Коли вам справді потрібна моя допомога, цього досить. Можливо, я зроблю знову дурницю, беручи на себе нові турботи, за які ніхто ніколи мені не подякує. Спитайте пана Палока, скільки добра ми зробили потай. Ви бачите, до чого це нас привело?» «Нічого не вдієш, себе не переробиш, правда? Видно, нам іще не раз судилося пошитися в дурні. Розраховуйте на мене, люба пані». Подружжя Палок підвелося. Марта попрощалася з ними, дякуючи їм за їхню щирість. Затримавшись на хвилину на площадці, щоб витягти волан сукні, який зачепився між поруччям і східцями, вона почула їхню жваву розмову за дверима. «Вони кличуть тебе, тому що ти їм потрібна», – сказав суддя своїм різким голосом. «На тебе звалять усю роботу». «Хай їм біс», – відповіла жінка. «Повір мені, вони потім заплатять мені за все». Коли Марта повернулась додому, було близько восьмої. Море чекав на неї добрих півгодини, не сідаючи обідати. Вона боялася бурхливої сцени, але переодягшись і зійшовши вниз, Марта побачила, що її чоловік сидить верхи на стільці і спокійно вистукує пальцями на скатертині вічну зорю. Він був нещадний у своєму глузуванні. «А я вже думав, що сьогодні ти ночуватимеш у сповідальні. Тепер, коли ти йдеш до церкви, попереджай мене, щоб я міг повечеряти, поки ти гостюватимеш у кюре». Протягом усього обіду він допікав їй своїми жартами. Марта страждала більше, ніж коли б він її лаяв. Двічі чи тричі вона поглядом благала його дати їй спокій, але це тільки підбурювало його на нові витівки. Октав і Дезіре сміялися. Серж мовчав, він був на боці матері. За десертом розгублена Роза прийшла сказати, що до них завітав пан Делангр. Хоче поговорити з пані. «О, такої, то ти вже із начальством водишся», – глузливо зареготав Муре. Марта пішла до вітальні прийняти мера. Мер дуже люб'язно, майже галантно сказав їй, що не схотів відкладати на завтра і прийшов поздоровити пані Муре з такою благородною ідеєю. Пані Делангр надто нерішуча, вона даремно не прийняла запрошення відразу, і він прийшов за неї сказати, що їй дуже приємно стати членом комітету «Дам патронес притулку Пречистої Діви». І він сам сприятиме всіма силами успіхові такого корисного, такого морального починання. Марта провела його до надвірних дверей. Коли Роза підняла вгору лампу, щоб освітити тротуар, мер додав: «Скажіть панові абату Фожа, що я був би дуже радий поговорити з ним, якби він погодився зайти до мене. Він уже знайомий з такими закладами по Безансону, і я можу дістати від нього дуже цінні відомості. В такому разі я хочу, щоб за приміщення платило місто. До побачення, люба пані. Передайте моє привітання панові Муре. Я не хочу його турбувати». О восьмій годині, коли абат Фожа своєю матір'ю зійшли вниз, Муре обмежився тим, що сміючись сказав йому: «Ви сьогодні забрали мою дружину, глядіть, тільки не зіпсуйте її, не робіть з неї святенниці». Потім
Він поринув у гру. Йому треба було взяти з пані Фожа величезний реванш за цілих 3 дні програшу. Марта могла вільно розповісти абатові, яких заходів вона вжила. Вона раділа, як дитина, все ще схвильована переживаннями годин, проведених поза домівкою. Абат попросив її повторити деякі деталі, пообіцяв піти до пана Делангра, хоч вважав за краще лишатися осторонь. «Ви даремно відразу назвали мене», – суворо сказав він їй, почуваючи, як вона хвилюється і зовсім втрачає волю в його присутності. «Але ви така, як і всі жінки. За що б вони не взялися, неодмінно зіпсують найкраще починання». Вона глянула на нього і, вражена його гострими словами, відкинулася назад, почуваючи той страх, який... Побачивши його упокорення, Марта стала запевняти абата, що він помиляється, що всі дами говорили про нього з великою прихильністю, адже всім відомо, що він утримує матір, живе відлюдно і доброчесно. Потім до 11-ї години вони розмовляли про велике починання, обмірковуючи найменші його деталі. Це був чудовий вечір. Муре вловив кілька слів між двома партіями. «Виходить, – сказав він, коли йшли спати, – ви викорінюєте розпусту вдвох. Це непогано придумано». За 3 дні комітет дам патронес був утворений. Дами обрали головою Марту, а вона, за порадою своєї матері, з якою потай бачилася, поспішила висунути на скарбника пані Палок. Обидві вони мали дуже багато клопоту, складаючи циркуляри, виконуючи тисячі дрібних справ. А в цей час пані де Кондемен ходила від супрефектури до єпіскопського дому, від єпіскопського дому до різних впливових осіб, розповідаючи з властивою її чарівністю про блискучий проект, який вона придумала, красуючись у розкішних туалетах, збираючи пожертви і заручаючись обіцянками підтримати притулок. Свого боку пані Растуаль з побожним виглядом розповідала священникам, приймаючи їх у себе по вівторках, як їй спало на думку врятувати від розпусти цих бідолашних дітей. Насправді ж вона тільки доручила абатові Бурету сходити до сестер громади Святого Йосифа, щоб умовити їх обслуговувати майбутній заклад. Тим часом пані Делангер по секрету розповідала у вузькому колі урядовців, що за утворення цього закладу місто має дякувати її чоловікові, що з ласки мера комітет уже дістав у своє розпорядження залу в ратуші, де дами-патронеси можуть збиратися, коли схочуть, і спокійно обговорювати свої справи. Весь пласан був збурений цією добродійною метушнею. Незабаром тільки й мови було, що про притулок причистої діви. З усіх боків сипався потік схвалень. Близькі приятельки дам-патронес взялися за діло. Кожний гурток працював для успіху справи. Підписні листи, що обійшли всі 3 квартали, за 1 тиждень були вкриті підписами. Пласанський вісник друкував ці листи, зазначаючи суми пожертв, внаслідок чого прокинулося самолюбство. Найвизначніші родини змагались у щедрості. Тим часом, серед усього цього галасу, все частіше згадувалося ім'я абата Фожа. Хоч кожна дама-патронеса запевняла, що ідея належала саме їй, всі знали, що її привіз із Безансона абат. Пан Делангер відкрито заявив про це на засіданні муніципальної ради, де голосувалося питання про купівлю будинку, який, на думку єпархіального архітектора, цілком годився для влаштування в ньому притулку Пречистої Діви. Напередодні мер мав із священником дуже довгу розмову, і вони попрощалися, міцно потиснувши один одному руки. Секретар мерії навіть чув, що вони називали один одного «любий пане». Після того громадська думка різко змінилася на користь абата. Відтоді в абата з'явилися прихильники, які боронили його від наскоків ворогів. Родина Муре також сприяла зміцненню авторитету абата Фожа в місті. Завдяки Мартиній протекції він був визнаний ініціатором благодійної справи, хоч скромно від цього відмовлявся.
Але тепер він уже не ходив по вулицях смиренною ходою попід самими будинками, а йшов посеред вулиці в своїй новій сутані, осяяній сонячним світлом. По дорозі від вулиці Балан до церкви Святого Сатюрнина йому доводилося раз у раз відповідати на привітання. Якось у неділю пані де Кондамен спинила його після вечірньої відправи на єпархіальній площі і розмовляла з ним добрих півгодини. «Ну, пане абат», – якось сказав йому сміючись Муре, – «тепер ви тут у пошані, і подумати тільки, ще півроку не минуло, як я був єдиним вашим прихильником, проте на вашому місці я б ще був насторожі. Єпархіальне начальство, як і раніше, настроєне проти вас». Священник ледь знизав плечима. Він знав, що ворожість, яку він ще відчував, ішла від місцевого духовництва. Під тиском суворої волі абата Феніля тремтів монсеньор Руссело. Під кінець березня абат Феніль вирушив у недовгу подорож. Абат Фожа скористався його відсутністю і побував кілька разів у єпіскопа. Абат Сюрен, особистий секретар єпіскопа, розповідав, що ця диявольська людина, замкнувшися з монсеньйором, проводила там цілі години, і той бував у дуже поганому настрої після цих довгих розмов. Коли абат Феніль повернувся, абат Фожа припинив свої візити, знову відступаючи перед ним у тінь. Але єпіскоп не заспокоївся. Було очевидно, що якась катастрофа порушила спокійне життя безтурботного прелата. Під час одного обіду, який він влаштував для духовництва, він був особливо люб'язний з абатом Фожа, що лишався й досі скромним вікарієм церкви Святого Сатюрнена. Тонкі губи абата Феніля стискалися все міцніше. Він ледве стримував свій гнів, коли його парафіянки співчутливо питали про його здоров'я. Тоді для абата Фожа настали щасливі часи. Він і далі провадив суворе життя, тільки став поводитися невимушено і люб'язно. Справжнім тріумфом для абата став вечір одного вівторка. Він стояв біля вікна своєї кімнати, втічаючись першими подихами весняного тепла, коли гості пана Пекера де Соле зійшли в сад і здалеку привітали його. Там була і пані де Кондамен, яка навіть фамільярно помахала йому хусточкою. В цей час на другім боці гості пана Растуаля сідали на плетених стільцях перед фонтаном. Пан Делангр, спершись на поруччя тераси супрефектури, стежив за тим, що робилося у голови суду за садком Муре. «Ось побачите, вони навіть не глянуть у його бік», – промовив він. Делангр помилився. Абат Феніль, наче випадково повернувши голову, зняв свого капелюха. Тоді всі присутні там священники – теж познімали капелюхи, і абат Фожа відповів поклоном на їхні привітання. Потім, глянувши поволі праворуч і ліворуч на обидва товариства, він відійшов від вікна і з якоюсь благочестивою скромністю засунув білі завіски. Квітень видався дуже теплий. Увечері по обіді діти вибігли з їдальні і бавилися в садку. В тісній кімнаті було душно, і Марта з абатом теж почали виходити на терасу. Вони сідали там за кілька кроків від вікна, осторонь від різкого світла, що падало від лампи на великі кущі буксу. Тут, у вечірніх сутінках, вони обговорювали безліч дрібних питань, пов'язаних з притулком Пречистої Діви. Ці постійні турботи про благодійні справи вносили в їхні розмови ще більше теплоти. Вгорі перед ними, поміж величезними грушами пана Растуаля і темними каштанами супрефектури, відкривалася широка просторінь неба. Діти гралися в другому кінці садка, а з їдальні іноді долинали роздратовані вигуки Муре і пані Фожа, що, залишившись самі, різались в пікети. Марта, розчулена, охоплена якоюсь знемогою, від якої слова завмирали у неї на устах, спинялась, дивлячись на золотий слід падучої зірки. Трохи відхиливши назад голову, вона дивилась на небо і казала пошепки: «Ще одна душа входить з чистилища у рай». Священик мовчав. Тоді вона додавала: «Які чудесні ці примітивні вірування, вони такі наївні. Добре було б лишитися назавжди маленькою дівчинкою, пане абат». Тепер вона вже не лагодила вечорами білизни. Довелося б запалювати лампу на терасі, а вона так добре почувала себе у сутінках теплої ночі. До того ж, вона виходила з дому майже щодня, і це її дуже втомлювало. По обіді у неї не було сили братися за голку.
Довелося Розі взятися за лагодження білизни, бо Море скаржився, що в нього всі шкарпетки діряві. І справді Марта була дуже зайнята. Крім засідань комітету, на чолі якого вона стояла, у неї було багато іншого клопоту. Візити, нагляд за ходом робіт. Вона передала всі дрібні справи і писанину пані Палок, але так палко бажала, щоб притулок нарешті відкрився, що ходила тричі на тиждень у передмістя, щоб самій пересвідчитися, чи добре працюють робітники. Їй усе здавалось, що справа посовується надто повільно, і вона бігла до церкви Святого Сатюрнена побачитися з архітектором. Вона то докоряла йому, то благала його не залишати без нагляду робітників, ревнувала його до робіт, які виконувалися тут, вважаючи, що ремонт притвору посувається значно швидше. Пан Літов сміхався, запевняючи її, що все буде скінчено в призначений час. Абат Фожа також казав, що справа не посувається. Він спонукав її не давати архітекторові і хвилини перепочинку. Тоді Марта почала ходити до церкви Святого Сатюрнена щодня. Вона входила туди вся заглиблена в цифри і думки про те, які стіни треба розвалити і які звести. Прохолода церкви її трохи заспокоювала. Вона вмочала пальці в свячену воду, машинально хрестилась, як роблять усі. Тепер церковні сторожі віталися з нею. Вона вже знала всі притвори церкви, ризницю, куди вона іноді заходила, побачитися з абатом Фожа, коридори і невеликі подвір'я, якими їй доводилося проходити. За місяць не лишилося куточка в церкві Святого Сатюрнена, якого вона не знала. Іноді, коли доводилося чекати архітектора, вона, відпочиваючи від швидкої ходьби, сідала десь у відлюдній каплиці, перебираючи в пам'яті тисячі вказівок, які мала зробити панові Л'єто. Непорушна тиша, тіні від вітражів огортали її якоюсь невиразною, але приємною мрійністю. Вона полюбила високе склепіння, урочисту наготу стін, вкриті чохлами вівтарі, стільці розставлені рівними рядами. Тільки-но за Мартою тихо зачинялись оббиті повстю двері, і вона опинялася в церкві, її охоплювало почуття неземного спокою. Вона забувала всі життєві тривоги, і все її єство, немовби відпочивало в мирі, що запанував на землі. «Як гарно в церкві Святого Сатюрнена!» – вихопилось у неї при чоловікові одного душного розового дня. «Може, ти хочеш, щоб ми пішли туди спати?» – сказав сміючись Море. Марту вразили його слова. Думка, що вона почуває в церкві суто фізичну насолоду, здалася їй непристойною. Вона тепер входила в церкву якась турбована, намагаючись лишатися байдужою. Такою ж спокійною, як тоді, коли входила у великі зали ратуші. Але мимоволі Марта здригалася, схвильована до самої глибини її самого єства. Вона страждала від цього,